одному Прометеївському Русі. Отже, після 21 листопада 1920 року на територію свого недавнього союзника Польщі перейшло близько 30 тисяч військових і цивільних осіб. Згодом їх стали називати петлюрівською еміграцією. Сама назва походить від імені головного отамана армії УНР Симона Петлюри, який у квітні 1920 року підписав Варшавську угоду, відому в Польщі як Союз Пілсудський Петлюра. Спочатку петлюрівців інтернували в таборах на території Польщі. Зрозуміло, що їх становище було важким. Однак у таборах Каліші, Кракові Домбі, Тухолі та інших польська влада дозволила зберігати організаційну структуру армії УНР. А офіцери і вояки, петлюрівці, все ще вірили про повернення на батьківщину. Однак, після укладення договору в Ризі 1921 року, інтернована українська армія була вже не дуже бажаною на території Польщі, а до того ж на її утримання треба було виділяти немалі суми грошей, і тому табори інтернованих поступово ліквідовувалися і були остаточно зняті з експлуатації всередині 1924 року. Відтоді в українських емігрантів почався дуже важкий період пошуку притулку і засобів існування. Крім того, зрозуміло, що знайти роботу в небагатій Польщі було серйозною проблемою. Ну, а коли Юзеф Пілсудський остаточно відійшов від влади, то влада Польщі перестала підтримувати петлюрівців, і 1924-1926 роки були періодом пошуку виходу з ситуації. Нерідко унерівці, петлюрівці були змушені повертатися на батьківщину, та їх чекало також інтернування або навіть і смертний вирок, а нерідко петлюрівці переїздили до Чехословаччини або до інших європейських країн. Окрім того, емігранти УНР постійно перебували під страхом, що їх можуть насильно депортувати на батьківщину і передати радянським органам влади. Навіть генерал Павло Шандрук не почувався безпечно. З його спогадів ми довідуємося, як він скаржився у відділ 2 генерального штабу, що за ним стежить зовнішній відділ НКВС. Стежить у Варшаві і відкрито наполягають йому переїздити в радянську Україну. Однак, після того, як у 1926 році стався травневий переворот і до влади повернувся Юзеф Пілсудський, то ситуація змінилася кардинальним чином. Відбулися принаймні 2, на наш погляд, події, які вплинули на становище українських іммігрантів. Ну, по-перше, це повернення до влади Юзефа Пілсудського. А по-друге, через 2 тижні після того у Парижі не стало Симона Петлюри. Пілсудським у петлюрівців були пов'язані сподівання на повернення до ідеї 1920 року і початку нового походу на Київ проти більшовиків. Однак подібні думки, а можна сказати і побоювання, були також у зовнішнього відділу НКВС, які, на наш погляд, і завдали превентивного удару. Тому вбивство Петлюри в Парижі
відбулося не випадково. Про це свідчить також переписка відділу 2-го Генерального штабу Польщі. Прямих доказів цьому немає, але вбивство відбулося не випадково. Було пов'язане з побоюванням нового київського походу, пов'язане з тим, що Петлюра все ж таки залишався символом національно-визвольної боротьби і могло дійти до чергового витка польсько-української військової співпраці. Після трагічної загибелі Симона Петлюри він залишався символом боротьби з радянською Росією, а головним отаманом і президентом Української Народної Республіки став Андрій Лівицький. В цей період концепція прометеїзму Польщі одержала підтримку з боку держави. Нагадаю, що концепція прометеїзму була спрямована на розчленування Радянського Союзу на окремі національні держави із перспективою їх об'єднання у федерацію з Польщею. Ну, а провідне місце у концепції прометеїзму відводилося Україні і петлюрівській еміграції. Тому не випадково у лютому 1927 року на території Польщі відновив свою діяльність Український Генеральний штаб. Таємно, за сприяння Польського Генерального штабу, під керівництвом начальника відділу 2-го полковника Тадеуша Шецеля, відновив діяльність Український Генеральний штаб, а важливим його завданням була розвідка в радянській Україні і приготування до можливої війни із Радянським Союзом. Скажу так, що крім петлюрівців у реалізації концепції прометеїзму брали участь і інші так звані поневолені народи царської Росії. Серед них грузини, азербайджанці, горці Північного Кавказу, кримські татари, поволзькі татари, кубанські козаки і багато інших народів. Але, на думку одного із лідерів прометеївського руху, редактора Водзіміжа Бончковського, ключем до розв'язання проблеми Радянського Союзу і основним елементом прометеївського фронту є Україна. Кінець цитати. Інший діяч прометеївського руху, лідер поволзьких татар Аяс Ісхакі, з тим погоджувався і вважав, що перемога України над великоросами стане перемогою всіх національностей. Кінець цитати. Тобто, українці були найважливішою ланкою у прометеївському фронті і в реалізації концепції прометеїзму Польщі. І вважалося, що створення незалежної України мало стати для інших народів прикладом і початком вирішення національного питання в Радянському Союзі. Ну, а керівництво всім прометеївським фронтом взяла на себе організація «Прометей», яка була створена у Варшаві у 1928 році. Організація «Прометей» підпорядковувалася експозитурі 2-й відділу 2-го Генерального штабу війська польського, тобто спеціальний диверсійний осередок, диверсійний ідеологічний осередок, який був створений у відділі розвідки і контррозвідки і підпорядковувався головному штабу війська польського. Ну, а назовні робився вигляд, що
Це громадська організація, і її керівником був професор Роман Смальстоцький, український професор, син Степана Смальстоцького з Буковини і відомий український філолог. Важливе місце також в структурі Прометеївського руху займав Український науковий інститут у Варшаві. Це був ідеологічний осередок, який так само розробляв ідеологію і пропагував концепцію прометеїзму. Також для пропаганди ідей прометеїзму у Польщі діяла телеграфна агенція «Експрес». Нею керував відомий петлюрівець Микола Ковалевський. А на міжнародній арені працювала телеграфна агенція «Офінор», і нею керував інший українець Михайло Єремієв. Також українці-петлюрівці активно працювали у прометеївських виданнях. Зокрема, в редакції бюлетеню польсько-українського працював відомий український поет Євген Маланюк. Також петлюрівці брали активну участь у реалізації Волинського експерименту під керівництвом воєводи Генріка Юзевського. Власне, петлюрівці стали основою Волинського українського об'єднання, партії, на базі якої реалізовувалася ідея українсько-польської співпраці на Волині. Я буду завершувати у зв'язку з проханням наших шановних організаторів і з тим, що підходить вже мій час. І хочу на завершення сказати, що після приходу до влади режиму санації відновилися спроби реституції ідеї 1920 року, було відновлено Генеральний штаб армії Української Народної Республіки на території Польщі. Значить, і хочу підкреслити, що петлюрівська еміграція протягом всього міжвоєнного періоду залишалася вірною ідеї Варшавської угоди і Київського походу 1920 року. Їх мрії про повернення на батьківщину не здійснилися, але фактично на традиціях польсько-української співпраці міжвоєнного періоду ми можемо будувати свої дальші міждержавні і міжнародні відносини. Дуже вам дякую. Всього доброго. Дякую за увагу. Bardzo dziękujemy za interesujący referat, w którym pan profesor przypomniał i pokazał nowe akcenty związane z polsko-ukraińskimi kontaktami w okresie międzywojennym. A państwu powiem, nie wiem, czy państwo może wiecie, może nie wiecie, że w archiwum, Narodowym Archiwum w Krakowie znaleziono całą skrzynkę materiałów związanych z rządem i parlamentem w Tarnowie. Tam są pieczęcie, tam są tłoki pieczętne, tam są pieniądze, różne inne materiały, bardzo interesujące. Jeżeli kogoś interesuje właśnie ten czas i rząd, i parlament ukraiński właśnie związany z UNR-em, to są takie materiały i one stały się kanwą wystawy ubiegłorocznej, która miała miejsce właśnie w Archiwum Narodowym w Krakowie. Teraz bardzo proszę pana profesora Andrzeja Ziębę o wygłoszenie referatu Diaspora jako przestrzeń kontaktu Ukraińcy i Polacy w Ameryce, mam nadzieję, że północnej tylko, czy całej, dobra, i Europie Zachodniej wobec siebie i swoich ojczyzn w XX wieku. Panie profesorze, czas panu jest znany. Wcześniejsze XX wieku, no są dosyć dobrze
opracowane bądź są w trakcie opracowywania. Ja sam pisałem o Polakach i Ukraińcach w Kanadzie w okresie międzywojennym, a potem o diasporze ukraińskiej w Europie w drugiej książce. To, co chcę powiedzieć, dotyczy diaspor jako przestrzeni kontaktu. To jest temat, gdy chodzi o czas po II wojnie światowej, właśnie trochę zaniedbany w historiografii, choć w historii zarówno Polaków, jak i Ukraińców właśnie diaspory i emigracje ukształtowane pod koniec wieku XIX przez migracje zarobkowe, a wzmocnione intelektualnie przez wychodźstwo polityczne wywołane narodowymi katastrofami, gdy chodzi o wychodźstwo ukraińskie i po pierwszej, i po drugiej wojnie światowej, gdy chodzi o wychodźstwo polskie tylko po drugiej. Te diaspory i te emigracje odegrały niebagatelną właśnie rolę w historii narodów, w historii ojczyzn. Wspierały materialnie i kadrowo starania o niepodległość swych ojczyzn, rodziły się w nich lub były kontynuowane ważne programy polityczne, zwłaszcza w czasach, gdy te ojczyzny nie posiadały niepodległości. Działacze diasporowi i emigracyjni lobbowali w państwach osiedlenia za swymi sprawami narodowymi, wywierając mniejszy lub większy, w zależności od możliwości i od okoliczności, wpływ na ich status międzynarodowy. Bez względu na rezultat tego lobbingu jest rzeczą bezdyskusyjną, że to diaspory pełniły wtedy właśnie rolę faktycznego reprezentanta spraw narodowych na forum międzynarodowym. Diaspory tworzyły też, i to jest bardzo ważne, przestrzenie wolności dla rozwoju kultur narodowych, dla zachowania i przekazywania dziedzictwa kulturowego. Wszystko to odbywało się przy kontynuowaniu właśnie w diasporze bliskiej styczności z sąsiadami odmiennej etniczności ze starego kraju, choć oczywiście w kompletnie odmiennych uwarunkowaniach. W ślad za tym dwudziestowieczne spory polsko-ukraińskie, polskich i ukraińskich sąsiadów przeniosły się też do tych nowych ojczyzn, w tę nową przestrzeń kontaktu, przybierając inne formy, ale nieraz też bardzo burzliwe. Objawił się też tam właśnie po II wojnie światowej nurt porozumienia i to nawet zanim analogiczna idea mogła zamanifestować się w Polsce i na Ukrainie, podzielających wtedy w zasadzie wspólny los, to jest zdominowanych przez Związek Sowiecki. Oczywiście nie wszystkie obszary diaspor polskiej i ukraińskiej były w tym wymiarze, to jest tych kontaktów wzajemnych, istotne, choć na większości i w Europie Zachodniej, i w Ameryce Północnej, Południowej, i w Azji, i w Australii zjawisko to może być analizowane. Wagę polityczną miały jednak tylko te jego nurty, które rozgrywały się w kilku krajach Europy Zachodniej, zwłaszcza w Wielkiej Brytanii, w Niemczech, poniekąd też i we Francji oraz w Ameryce Północnej, Stany Zjednoczone i Kanada. Okres międzywojenny był czasem niemal wyłącznie konfliktu w diasporze. Ten sojusz starokrajowy między Piłsudskim a Petlurą nie znalazł swojego odpowiednika w przestrzeni diasporowej. Natomiast po II wojnie światowej mieliśmy do czynienia zarówno z kontynuowaniem postaw konfliktowych, jak też z dialogiem, co czyni ten czas wyjątkowo ciekawym dla badacza. Gdy chodzi o dialog, dużo pisano o roli paryskiej kultury i jej kręgu, a więc Jerzy Giedroyć, Juliusz Mieroszewski, Józef Łobodowski, Borys Lewicki, Bogdan Osadczuk, Stanisław Wincens. Nieco mniej o późniejszych odpowiednikach tego środowiska po stronie ukraińskiej, czyli o monachijskiej współczesności. O ile wiem, nie doczekała się jeszcze swojej monografii. Profetyczna misja tych kręgów emigracyjnych to niewątpliwie zagadnienie kluczowe, ale tylko gdy chodzi o funkcjonowanie idei dialogu polsko-ukraińskiego wśród elit kulturalnych obu diaspor. Jednak tak silne skoncentrowanie badań na roli kultury sprawiło,
że wytworzył się stereotyp historiograficzny przypisujący temu tylko środowisku wyłączność, a wręcz monopol na propagowanie dialogu i przewalczanie wzajemnych uprzedzeń, na przygotowanie i Polaków, i Ukraińców do współżycia w warunkach suwerenności. Niewątpliwie znaczenie paryskiej kultury w tym zakresie jest duże, jednak nie powinno przesłaniać nam wagi innych jeszcze ośrodków emigracyjnych, ani też problemu recepcji idei pojednania wśród szerszych społeczności obu diaspor, wyjścia z tą ideą poza elity i, co było ważne, pozyskania dla koncyliacyjnych rozwiązań wielkich organizacji diasporowych mających autorytet i wpływ na postawy swych członków. Romantyzm ideowy kultury wymagał po prostu pozytywistycznego działania u podstaw, a to był teren najtrudniejszy. Nie można także pominąć w analizie postaw obecnych w diasporach tych nurtów ideowych, które zajmowały stanowiska zdecydowanie odmienne, czyli były niechętne porozumieniu. Szerzyły hasła rewanżystowskie, koncentrowały się na oskarżeniach. Miały one swoje racje i swoich zwolenników, bo jak już wspomniano, diaspory to także przestrzeń konserwowania i przekazywania dziedzictwa, znaczy dziedzic w tym wypadku, a historia, i to nie tylko najnowsza, choć może ona w największym stopniu, zawierała wiele elementów pamięci, które dzieliły Polaków i Ukraińców. Stanowisko polskiej narodowej demokracji wyłożyli najpełniej Stanisław Skrzypek jeszcze w 1948 roku w takiej broszurze Ukraiński program państwowy na tle rzeczywistości, a potem zwłaszcza Zdzisław Sztal, lwowiak, były docent Uniwersytetu Jana Kazimierza, w książce Najazd od Wschodu, która się ukazała w Londynie w 1971. No, po stronie ukraińskiej Organizacja Ukraińskich Nacjonalistów robiła identyczne działania, podejmowała identyczne działania, wydawała też podobne w tonie publikacje. Uwzględnione musi być także zjawisko przenikania się, wzajemnego inspirowania starych ojczyzn i diaspor. Ważne impulsy z obu stron krzyżowały się. Opozycja polska i ukraińska wysyłała do diaspor w wolnym świecie ważne sygnały o potrzebie porozumienia i jednocześnie odbierała podobne ze środowisk kultury, z uczestności. Takie same relacje istniały w nurtach niechętnych porozumieniu. Zapleczem społecznym tej niechęci byli mieszkańcy z jednej strony zachodniej Ukrainy, a z drugiej społeczność okresowa w Polsce. A mechanizmem, który decydował o tempie i natężeniu relacji polsko-ukraińskich w diasporach, były bezdyskusyjnie wydarzenia rozgrywające się w Polsce i na Ukrainie. Przede wszystkim dwa momenty: odwilż polityczna po śmierci Stalina i ruch Solidarności. O ile pierwsze przeżywane było w tym samym czasie, ale osobno w obu ojczyznach i w obu diasporach, drugie obudziło wspólne nadzieje i wspólne działania, gdyż w Polsce w latach 80-81 podjęto współpracę polsko-ukraińską na skalę i lokalną, no i też ogłoszono program jej rozszerzenia w wymiarze międzynarodowym. Nieodzowne jest także uwzględnianie inspiracji instytucji państw zachodnich, zwłaszcza amerykańskich, które w dobie zimnej wojny promowały zakulisowo oczywiście akcję zjednoczenia się emigracji z krajów zza żelaznej kurtyny. To były najsłabsze, prawdę mówiąc, działania, gdy chodzi o skuteczność, o oddziaływanie na świadomość społeczną. Problemem najgoręcej dyskutowanym i najbardziej blokującym porozumienie były skutki terytorialne Jałty. Tu chcę od razu zwrócić na to uwagę. Nie Wołyń, o czym dzisiaj mówiliśmy, ale Jałta. Jałta stworzyła barierę wrogości, która wydawała się nieprzekraczalna. Obie powojenne emigracje polityczne, w tym emigracyjne elity kreujące programy i działania i spora część wcześniej ukształtowanych diaspor pochodzenia zarobkowego wywodziła się z obszarów spornych, które w wyniku powojennej rewizji granicy wschodniej Polska straciła, a Ukraina sowiecka pozyskała. W polskiej publicystyce emigracyjnej bez względu na orientację polityczną i przynależność organizacyjną
dominował stanowczy sprzeciw wobec zmiany granicy wschodniej. Rząd polski na uchodźstwie, wtedy pod prezesurą Tomasza Arciszewskiego, odrzucił postanowienia jałtańskie. Choć z kraju dochodziły argumentacje tych, którzy się z nią godzili, a autorami tych argumentów nie byli tylko komuniści, ale też działacze nurtu demokratycznego i to nieraz o dużym autorytecie, jak Władysław Grabski. To jednak emigracja polska postawiła sobie za cel bycie nieugiętą i reprezentowanie w tym mierze Polaków w kraju zmuszonych do milczenia. Wspominając ówczesną atmosferę, tak tłumaczyła ją po latach Lidia Ciołkoszowa, socjalistka działająca na emigracji. To była, cytuję, to była nasza najbliższa ojczyzna. W Radzie Jedności Narodowej, czy później w Radzie Narodowej, odbywały się oczywiście dyskusje, często mówiono o ziemiach wschodnich, ale żadne rewizje nie były możliwe. Uważaliśmy, że Rosja nie ma nic do tych ziem, a jest to wyłącznie sprawa między Polakami i Ukraińcami, Litwinami, Białorusinami. Wyobrażano sobie, że nadejdzie Polska z Wilnem, Lwowem, Szczecinem i Wrocławiem. Wielkim poparciem cieszyły się więc organizacje i prasa emigracyjna dedykowana pamięci kresowej. Instytut Wschodni Reduta, Towarzystwo Ziem Wschodnich, Koło Lwowia, Jego Biuletyn, Biesiada Krzemieniecka, coroczne obchody rocznic obrony Lwowa, urządzane nieraz Westminster Cathedral z udziałem prezydentów i premierów na uchodźstwie i tak dalej. Nie inaczej działo się po stronie ukraińskiej, gdzie na wielką skalę OUN organizowała akcję protestu przeciw postanowieniu, pozostawieniu w granicach Polski Chełmszczyzny i Łemkowszczyzny. Powstała Organizacja Obrony Łemkowszczyzny, zwoływano wiece, wygłaszano odczyty, wydawano publikacje, w tym także w języku angielskim, czyli przenoszące zatarg terytorialny polsko-ukraiński na obszar społeczeństw Zachodu. Początki więc były niezwykle trudne, gdy chodzi o dialog, i to po obu stronach. Dialog, początkowo tylko chodziło o jakieś sondowanie wzajemne. Kontakty z drugą stroną były podejrzane. Jedna tego stanu rzeczy, drobna z pozoru, ale wymowna ilustracja. W National Archives of Canada, w kolekcji Olchy Wojcenko, znajduje się telegram wysłany w październiku 50 roku przez Wołodymyra Bossego, działacza, dosyć znacznego działacza diaspory ukraińskiej w Kanadzie, do redakcji gazety ukraiński Holos, to była najpoczytniejsza gazeta wśród Ukraińców kanadyjskich. W tym telegramie Bossy zaklinał się, że nie był na spotkaniu z generałem Andersem w Plateau Hotel w Montrealu i że plotka na ten temat to po prostu intryga niechętnego mu Dońcowa. Trzeba więc tu, wykraczając poza krąg kultury i współczesności, przypomnieć choćby sylwetki, choćby nazwiska tych odważnych, którzy się jednak spotkali i których z czasem przybywało. A więc Wołodymyr Sołowi, Konstantyn Zełenko, Pawło Turyła, oba Iwanowie Rudniccy, Kedryń Łysiak, Wasyl Markuś, potem także Petro Potyczny, Roman Szporluk, Jan Paul Chimka, Frank Sysyn, Jarosław Poleński. Niezasłużenie w cień też odeszli ukraińscy, przepraszam, polscy uczestnicy tego procesu o mniej znanych nazwiskach, jak Piotr Harcaj, Antoni Hermaszewski, Kazimierz Trębicki, Benedykt Heidenkorn, Jerzy Iranek-Osmecki. Trzeba też przypomnieć inicjatywy organizacyjne, dwa zwłaszcza, czyli Towarzystwo Polsko-Ukraińskie w Londynie i Związek Przyjaźni w Chicago, a także czasopismo Widnowa i stojące za nim środowisko konserwatystów ukraińskich spod znaku Wacława Lipińskiego. Brak nawet pozorów podmiotowości Ukrainy sprawiał, że w podejmowanych w czasie i zaraz po wojnie projektach konfederacyjnych odnoszących się do Europy Środkowo-Wschodniej nie uwzględniano działaczy ukraińskich jako współpartnerów. Jednak to szybko się zmieniło. Jedna tego ilustracja. W 1946 roku to hasło Międzymorze, które dzisiaj tak jest podnoszone, zgłosił w środowisku andersowskim, a więc żołnierskim, Piotr Harcaj, szef sztabu dywizji generała Nikodema Sulika. Wtedy jeszcze nie zapraszał do tego
do tej idei, do tego projektu Ukraińców. Ale po odejściu z wojska i osiedleniu się w Stanach Zjednoczonych, widzę, że już muszę zbliżać się do końca, założył w latach 50. organizację, która miała kontynuować projekt Międzymorza, zrazu polsko-czechosłowacką, do której pozyskał partnerów ukraińskich i tak powstał Związek Przyjaźni polsko-czechosłowacko-ukraiński. Takich inicjatyw było więcej w Heidelbergu w 1947 roku, dialog polsko-ukraiński wśród studentów inspirowała IMCA, w Paryżu profesor Krakowski zresztą z pochodzenia Langrod odrestaurował lożę masońską Kopernik, do której zaprosił też Ukraińców, potem to się przedłużyło i właśnie z tego środowiska masońskiego w 1967 roku powstało jawne, czy niemasońskie, Towarzystwo Polsko-Ukraińskie z wybitnymi działaczami, takimi jak właśnie Konstantyn Zeolenko i Antoni Hermaszewski. Działacze o wręcz bliźniaczym życiorysie, bo Zeolenko stracił ojca w trakcie walk polsko-ukraińskich na Chełmszczyźnie w 1944 roku, a Hermaszewski też stracił ojca rok wcześniej podczas rzezi Polaków na Wołyniu. Zresztą tych inspiracji było bardzo dużo. Poeci, kapłani też próbowali namawiać do takiego porozumienia ojciec Bronisław Kreuza, czyli Tadeusz Rzewuski, który działał wśród emigrantów i polskich, i ukraińskich w Londynie, mówił: Pan Bóg ześle na wasze miejsce inne narody, ostrzegał i przywoływał zdanie, które miał wypowiedzieć metropolita Szeptycki, kiedy dżungla płonie, zwierzęta się nie gryzą. A więc dzięki temu, w tym trudnym okresie mogły się narodzić, można powiedzieć, fundamenty organizacyjne i takie pasaże porozumienia, które zostały rozwinięte, zdynamizowane pod wpływem kolejnych właśnie impulsów idących z kraju. Najpierw z Polski w 1976 roku, gdzie rodząca się opozycja polityczna wydała oświadczenie. 14 punkt tego oświadczenia mówił o zrzeczeniu się właśnie ziem wschodnich na rzecz Ukrainy, oczywiście nie Związku Sowieckiego. To wywołało wielki ferment, ale niebywale zdynamizowało dialog polsko-ukraiński i w Kanadzie, i w Wielkiej Brytanii, i we Francji, i w Niemczech, i w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście Solidarność i jej apel do narodów Europy Środkowo-Wschodniej również był takim mocnym impulsem, bodźcem, w efekcie którego ten dialog polsko-ukraiński przybrał już formy organizacyjne z uczestnictwem różnych ważnych instytucji emigracyjnych. Miały miejsce konferencje naukowe. Ten dialog historiograficzny, o którym dzisiaj mówiliśmy, nie zaczął się bynajmniej w 90. latach. On się zaczął na emigracji wśród historyków polskich i ukraińskich. Tam była właśnie przestrzeń wolności do takiej debaty. Toronto, kolejna konferencja naukowa, też bardzo ważna, organizowana przez Petra Potycznego. No i wreszcie przełom lat 80. i 90., to jakby trzeci ten etap finalny, już przed oddaniem roli sprawczej, gdy chodzi o dialog czynnikom krajowym. W tej fazie drugiej sam miałem okazję uczestniczyć i mam nadzieję, że opiszę to w miarę dokładnie już w tekście przeznaczonym do druku. Dziękuję za uwagę. Bardzo dziękujemy. Oczywiście sam problem jest wielki, ale pan profesor tak to ładnie w trzech tych punktach ważnych ujął. Oczywiście te środowiska, które pan profesor wskazał, to nie wszystkie tam właśnie pod koniec te naukowe, ale również chociażby kościoły się dogadywały i było ich znacznie więcej i pan profesor powiedział, że będzie to wszystko opisane, więc czekamy. A teraz poproszę pana profesora, gdzie tu jest... Pana profesora Jurija Szapowała, referat pod tytułem Bogdan Ostatczuk, a dialog polsko-ukraiński w kontekście europejskim. Tak. Ja rozpocznę z tego, że dużo rzadko bywa, коли ти, історик, зустрічається особисто з героєм,
про якого буде писати з особою. Я зараз пишу книжку про Богдана Осадчука і щасливий, що був з ним знайомий. Ми познайомились в 1995 році, коли поїхали поїздом з Мюнхена до Венеції на конференцію в університеті там в Венеції. І я вперше в житті, ніколи більше ми стільки не говорили з ним. І це була абсолютно така ревеляція для мене, тому що це несамовито цікава людина. Багато хто з присутніх тут знав його. От, людина з почуттям гумору, людина з такою енергією, яка абсолютно, здавалося б, не повинна була йому притаманна, і вік уже поважний у нього був. Він народився в 1920 році в Коломиї і помер у жовтні 2011 року. Помер в селі Чеховка в Малопольському воєводстві під Краковом. Я туди їздив, це обставини його останніх років життя важкуваті. От, і головне, що там лишився його архів, і я ще до цього повернусь, бо я закінчую виступи про Осадчука завжди одним і тим самим, про цей архів не забуваю. Осадчук був унікальною особою з огляду насамперед на його виховання. Людина, яка була абсолютно вільно володіла польською, німецькою і українською, очевидно, мовою. Говорив він ще по-англійськи і по-російськи говорив. Але цими трьома мовами йому довелось писати все своє життя. І це після Івана Франка, напевно, якась така, направду, унікальна була особа. Богдан Іванович писав для найстарішої газети Європи «Neue Zürcher Zeitung». І ця газета виходила в дуже унікальний спосіб. Було кілька випусків – денний, значить, середина дня і вечірній. Вся інформація, яка входила до газет, суворо перевірялась. І якби він припустився, а він писав на дуже пікантні теми, він писав про Польщу, в першу чергу він був коментатором, особливо після подій 56-го року, вам відомих. Він писав про соціалістичний табір тодішній, і він писав про східноєвропейські справи, писав, зокрема, про те, що діється в Україні. І якби він припустився хоча б якоїсь помилки, він би вилетів з цієї газети, де йому платили дуже, дуже добрі гроші. І він жодного разу не було ніяких рекламацій на його публікації. Він друкувався в цій газеті до 2005 року і імплементував, так би мовити, цю українську і польську проблематику на шпальті цієї авторитетної газети. Він писав під кількома псевдонімами, але для Neue Zürcher у нього був псевдонім Олександр Короб. Він, значить, став відомим з цим псевдонімом і в Німеччині. Крім того, він писав для німецьких газет Der Tagesspiegel, Münchener Merkur, і писав і працював в повоєнному Берліні, де він прожив до кінця життя, працював на радіо, і потім був причетний до Радіо Свобода, де вів програму «Записки ліберала», була в нього така програма. Все це було, крім того, у нього була на телебаченні німецькому така програма, була, яку зараз неможливо вже навіть уявити собі. Збиралися політологи, журналісти і коментували поточні події. Це відбувалося в неділю. Значить, ця програма називалася «Інтернаціоналер Фрюшопен», можна перекласти як «Міжнародний сніданок». Вони пили на очах, це була пряма трансляція, вони пили вино прямо в студії і курили. Цього зараз уявити взагалі неможливо. Збереглися кадри цих засідань, ну, це ж унікальне. І Осадчук був там, на цій програмі, і надпис стояв перед ним «Україна». І радянське посольство заявило протест. Посол зробив спеціальну заяву і вимагали від шефа програми Вернера Хефера, значить, щоб вони прибрали цю людину. Що це Україна? Яка це Україна? Незрозуміло, хто, значить, критикує.
І Осадчук, цей Вернер Хефер, захвилювався і каже, ну може ти зробиш, Богдан, якусь заяву? Осадчук каже, я зроблю заяву. І написав, що я готовий не брати участь в цій програмі, якщо замість мене приїде кореспондент з України, який так само критично буде оцінювати минуле і сучасне України. Ніхто, звісно, не приїхав. І він каже, ну то я працюю і далі в такий спосіб. Він перестав брати участь в цій програмі. Мені німці старшого віку розказували багато, дуже популярна програма була. Коли він отримав громадянство німецьке, він довго-довго його не мав. Він залишався польським громадянином, фактично, дуже довгий час, до 70-х років. Ну, але все це, крім того, він був науковцем, я не буду в цій аудиторії докладно говорити, він був професором, причому габілітованим доктором був, все було так, як належить, і працював він в Українському вільному університеті і в Фрайє університет Берлін, вільному університеті Берліна. Але була в нього одна річ, яку він називав справою свого життя. Ця справа почалася в берлінському готелі «Савой», коли він зустрівся там з Єжи Гедройцем і найближчим соратником Гедройця, відомим вам, Юзефом Чапським. Тоді це був конгрес, такий альтернативний конгрес тим, що робила комуністична пропаганда. І вони зробили конгрес вільної культури, і тоді познайомився Осадчук, він був там як від преси, як журналіст, познайомився з Гедройцем. Осадчук потім згадував, для обох прибульців з Заходу я був невідомим, трохи екзотичним птахом. Вони нічого про мене не знали, і, здається, їм важко було сприйняти мої розповіді про долю, що кинула мене з далекої Коломиї в Центральну Польщу, потім в Берлін, а я про них дещо знав. Про Чапського з оповідань молодого Любенського, скажімо, Живелької, а про Гедройця спочатку зі спорадичного читання політики, а потім з вуст колишнього депутату Сейму з Волині Степана Скрипника, двоюрідного брата Отамана Петлюри і товариша воєводи Юзевського під час розмов в 1940 році в Хелмі Любельському, а трохи згодом від Геннадія Которовича, українського журналіста, який був парламентським кореспондентом політики. Я відчув, що знайшов нарешті те, чого шукав і про що мріяв – шлях до діалогу і партнерства. От зверніть увагу на ці слова – діалог і партнерство. Тут не треба довго говорити, що на межі 40-х-50-х років після трагічної боротьби між поляками і українцями було не надто багато охочих вести діалог. Саме діалог, а не перелік взаємних звинувачень. Тому ініціатива Гедройця, про яку вже згадувалося тут, виробити концепцію майбутніх польсько-українських відносин здійснилася не одразу. Але Гедройць недаремно називав себе «впертий литвин», він так себе охрестив, і він не відступав від того, що він задумав. Дискусія довкола проблеми кордонів, рефлексія над історичною спадщиною, критичний аналіз польсько-українського минулого, систематичне спостереження за змінами в Україні та спроби впливати на процеси, які там відбуваються, спроби вивести українське питання на міжнародний рівень, якнайширше представлення української культури, бо це такі класичні елементи української стратегії Єжи Гедройця, і ми можемо сказати, що вони зовсім не з великої любові до українців, якоїсь українофільства, це цілком тверезі реалістичні розрахунки, які Гедройць намагався втілити в життя. І от у журналі «Культура» з'явився розділ «Українська хроніка», якраз її постійним автором і став Богдан Осадчук. Він писав під псевдонімом «Бео», в 52-му році перша ця публікація з'явилась, і він друкувався там до 2000 року, у «Neue Zürcher Zeitung» до 2005 року, а тут до 2000 року включно, поки Гедройць заповів, як він, ви знаєте, як він помре, то журнал цей припинить друкуватися. 637 чисел культури, в них було вміщено 160 статей Осадчука, і крім того,
збереглися і були видані Богомілою Бердиховською, ви, напевно, знаєте, листи, листування Гедройця і Осадчука, а це 900 листів, 900 величезне листування. І оцей тандем двох неординарних іммігрантів, Гедройця і Осадчука, зрештою співпрацював успішно. Я не буду на цьому довго зупинятися, але тільки процитую вам те, що говорив Богдан Осадчук про Єжи Гедройця. Він казав, що без Гедройця, цитую, польсько-українське прикордоння могло би бути польсько-українським Косовом, взаємним кровопролиттям. Замість цього, після тривалої смуги конфліктів, воєн, коротких періодів дружби, ми протягом уже багатьох років маємо систему, що спирається на взаєморозуміння і обопільну потребу в співпраці і навіть дружби, яка в загальних рисах нагадує реалізацію планів, домовленостей Пілсудського і Петлюри. Без Гедройця, його концепції практичної діяльності у нас би цього всього не було, підкреслює Осадчук. Я гордий і щасливий, що зміг брати участь в цій великій справі. Ну і я можу тільки до цих слів додати, що без Богдана Осадчука так само не могло статися потепління польсько-українських взаємин, неможливим було взаєморозуміння наших країн, принципово важливі в сьогоднішньому, ви знаєте, якому геополітичному ландшафті Європи. Єжи Гедройць пішов в життя в 2000 році, і він жодного разу не приїхав до Польщі. Він принципово не хотів сюди їхати, хоча йому давали премії. А Осадчук почав їздити в Україну в 1990 році, коли ще Радянський Союз був, він перше приїхав. І був вражений. І так само, як Гедройць критично відгукувався про посткомуністичну Польщу, так само відгукувався критично про Україну Богдан Іванович. Ну і ще йому було дуже цікаво, він почав друкуватися в українській пресі. І у нас є така газета «Голос України», яка є органом Верховної Ради. Ну така солідна газета. І його почали цензурувати. І він сказав, він тоді головному редактору Сергію Правденку сказав, я іду з вашої газети, я більше не буду давати матеріали. Той каже, як, ми вам платимо такі хороші гонорари? Ну, там щось підправили трошки, що то вам? Ні, мене не цензурували в Neue Zürcher Zeitung, а в «Голосі України» мене цензурують. І він з тої газети пішов. Сам Осадчук говорив, що мене називають отаманом, що керується виключно власною думкою і власним пером. І ви знаєте, він таким і був, напевно, можна так сказати. Він сприйняв посткомуністичну Україну з великим скепсисом. Чому? Ну, він розраховував, так як Гедройць дивився на посткомуністичну Польщу спочатку, дуже критично, ну ви знаєте це, може більше, ніж я. Чому? Тому що Осадчуку здавалося, що коли впаде комунізм, то Україна буде чимось більш цивілізованим, якоюсь іншою країною. От. Він бачив якісь інші політичні параметри життя політичного в Україні, зовсім не так уявляв, як все склалося. Але ви знаєте, він був реалістом у сприйнятті, він мав рацію, але він був одночасно, що його вирізняло, він намагався щось змінити. А це дуже критикувати всі можуть. А от спробувати хоч якось вплинути на ситуацію. І він як міг, зокрема і те, що він був неофіційним радником президента України, і своїми публікаціями, численними виступами. Тобто скепсис скепсисом, а робота роботою. Це дуже важлива річ, і так, це один з його важливих уроків. Я завершуючи, хочу сказати два слова про те, що Осадчук отримав чимало нагород. Найважливіша з них – це, очевидно, що орден Білого Орла, найвища польська нагорода. Але для мене найголовнішою нагородою для Осадчука є те, що він став людиною пограниччя, чоловік пограниччя, та премія, яку в Сейнах видає фундація на чолі з Кшиштофом Чижевським. Я розумію так, що він дотепер це очолює. І
Там є центр пограничя мистецтв, культури народів і фонд пограничя на чолі з Чижевським. І Чижевський пояснював, і так робить кожного разу у своєму виступі, що ж таке людина пограничя. Це дуже цікаво. А він каже, людина пограничя – це стосується толерантної особи, часто з заплутаним сімейним корінням, яка характеризувалася співпереживанням, критичним патріотизмом, стійкістю до національної фобії, вільним володінням мов, яка цікава іншим людям у поєднанні з відкритістю до світу, любов'ю до своєї маленької батьківщини. Осадчук 100% відповідав, вкладався в цю концепцію всім своїм унікальним життям. І фінальна сторінка його життя. Він доживав в Берліні, дружина його померла в 2008 році. Пані Ірина, я був теж з нею знайомий, Ірина, і вона в Аугсбурзі похована, а його знайшла молода, красива дівчинка, така опікункою стала його. Ні, ну вона знайшла, він лікувався, і вона його підчепила. Ну він міг теж докладати зусиль. І вона привезла його у 2009 році в це село Чеховка, і через якийсь час просто забрала, він вже був такий старший, забрала туди. І я поїхав в те село, знайшов цю хату, де він жив. Мені відкрила калітку дама з собакою, величезна така вівчарка, і вона по-німецьки до неї, до речі, зверталась. Сказала, щоб я показав паспорт, хто я такий. Я говорю, я так досліджую, значить, все. Я показав паспорт, вона мене пустила в дом, показала, от коробки, бачите, отут, оце тут лежить архів. Осадчук, хочете щось взяти? Я кажу, як взяти? Це ж архів, значить, його треба віддати, в офіційно передати. Ні, як хочете щось, беріть, будь ласка, прямо. Ну, я, звісно ж, нічого не взяв, але сказав, що, а чому ви його тримаєте? Вона каже, я продам комусь, як то хтось захоче, то я цей архів готова. Я звернувся до Матеуша Шпитми, до пана Матеуша Шпитми, віце-президента Інституту національної пам'яті, якого я знаю добре. Кілька разів навіть звертався, і поки що питання не вирішилося з тим. Я не знаю, я в цій Чеховці був у 2017 році, не знаю, яке це життя. І єдине, що я там ще знайшов, фотографії, альбоми, у нього були альбоми з фотографіями, багато унікальних фотографій, і на одній з них ця хазяйка мене впізнала молодого ще з Осадчуком, і значить, це потепліла до мене, тому що значить, от я там виявився таки знайомим. Поховали Богдана Осадчука в містечку Заклічен, там його могила, хоча він повинен, з моєї точки зору, бути в Україні, це було б честю для України. І написали на пам'ятнику, там крім іншого, написано отаманові польсько-українського поєднання. І завершальною нотою мого виступу я би хотів сказати про те, що, ви знаєте, існує якась жахлива невідповідність між масштабами особистості Осадчука, його вагою в новітній європейській історії і таким мізерним усвідомленням цієї ролі в сучасній Україні. Практично в Україні не знають про нього, в меншої міру я навіть якесь таке маленьке опитування проводив. Це дуже, дуже прикро, і мені здається, що цю ситуацію треба виправляти, чим я постараюсь зайнятися і написати хорошу книжку про нього. Сподіваюся, це вдасться, матеріали вже ці зібрані. А вам дякую за увагу. Спасибі. Bardzo dziękujemy za ten wspaniały referat. Oczywiście wielu z nas spotkało się z profesorem, panem Osadczukiem. Ja po raz pierwszy na takiej konferencji w Warszawie chyba byliśmy razem o Petlurze i Piłsudskim. No i wiem, że pan Osadczuk nie tylko wino lubił. Także bardzo dziękuję za ten wspaniały referat. Tu we Wrocławiu też był. Tak, tak, także wtedy mieliśmy możliwość porozmawiania. Ja myślę, że teraz by trzeba było troszeczkę porozmawiać o wygłoszonych referatach. Bardzo proszę o zadawanie pytań, ewentualnie wygłoszenie kwestii dotyczących tego, o czym było mówione. Bardzo proszę.
po prostu referaty wspaniałe. I może jeszcze któryś z panów referentów, skoro nie ma pytań, a mamy chwilkę czasu do herbatki i kawki, może by chciał... O, pan profesor, bardzo proszę. Мені також пощастило бути знайомим із Богданом Осадчуком. Він брав участь в багатьох конференціях, і приїжджав він на конференції до Варшави, і приїжджав він до Луцька. І коли приїхав до Луцька, він відразу захотів їхати до Коломиї, до свого рідного міста. І мені прийшлося шукати для нього транспорт, і він успішно встиг за час конференції побувати і на конференції, і побувати в рідному Коломиї. Пам'ятаю, вперше я його зустрів на конференції в Казіміжу Дольним. І дійсно тут, як казав професор Шаповал, що там в телевізії вони собі брали винце і попивали. Ну, а він не зраджував цьому. І на конференції, коли прийшов виступати, він взяв собі кухоль пива, такий великий кухоль пива, і прийшов до виступати. І так гарно виступив, всі його дуже гарно сприймали. А на рахунок того, що він не тільки вино любив, то я хочу сказати, що він і інше любив, тому що коли він приїхав до Луцька, то цілий гурт молодих дівчат біля нього постійно крутилися. Ось такий в мене запам'ятав я його таким, яким він був. Ми в Любліні відзначали його в такому вузькому колі, його 80-річчя. От, хто тут? Мабуть, тут нема нікого, хто ще був на цій зустрічі. І він такий 80-річний, але він каже, я не відчуваю, що я стільки років маю. Я відчуваю себе, найбільше, може, 60, але не 80. От такий був дуже життєрадісний, хорошою людиною, але це була людина-енциклопедія. Скільки він в голові інформації тримав, це можна тільки диву датись. Добре, дякую. Пане Марчу, чи ви нема діалогу постукраїнського п'ясліна та посілку? Прошу поправити. І козацького чаю. Bardzo proszę. No, mi najbardziej żal, miałem taką książkę. Tylko nie pamiętam, czy to był wywiad, czy książka napisana przez profesora, ale jego życie po polsku. Nie pamiętam tej chwili tytułu. Pożyczyłem rektorowi Akademii Sztuk Pięknych, profesorowi Chorbowemu. Nie oddał mi, zmarł wkrótce i teraz nie będzie ta książka, a to była bardzo ważna książka w mojej bibliotece, także smutno, ale gdzieś na pewno ją jeszcze w jakimś antykwariacie znajdę. Bardzo proszę. Panie profesorze, to może coś jeszcze dodać do swojej diaspory? Jeżeli ten czas był rzeczywiście bardzo krótki i może tylko jeden dodatek. Mówiłem o środowiskach, które były niechętne dialogowi w diasporze. Powinienem jeszcze dodać o takich działaczach i publicystach i politykach emigracyjnych, którzy nie żywili urazy do Ukraińców, nie prowadzili jakiejś krytyki ich działań historycznych czy współczesnych, a po prostu ignorowali ich istnienie. I do takich należał między innymi Wacław Zbyszewski, bardzo popularny publicysta i można powiedzieć protagonista wielu dzisiejszych może środowisk w Polsce, które uważają, że zwracanie się ku Wschodowi nie jest korzyścią Polski, że trzeba współpracować z Europą, trzeba być w Europie, Polska musi wejść do Europy, a Wschód zostawić jako ten kłopotliwy bagaż. Ta jego publicystyka wzbudziła oczywiście wielkie polemiki wśród zwolenników dialogu polsko-ukraińskiego. No a jeszcze jednym takim nurtem tej nie tyle niechęci, co właśnie ignorancji, czy lekceważenia Ukraińców jako partnerów, była publicystyka i publikacje też i naukowe Adama Bramkego,
politologa, który stał na stanowisku, to były lata 70., że Związek Sowiecki jest wieczny i w związku z tym jest wielkim brakiem rozsądku ze strony Polaków podejmować jakiekolwiek rozmowy z Ukraińcami, wchodzić z nimi w kontakty, bo w ten sposób biorą na swoje plecy ciężar, którego nie uniosą. Więc może tylko te dwa stanowiska, o których zapomniałem powiedzieć. Dziękuję. Dziękujemy bardzo za te uzupełnienia. Szanowni Państwo, czy ktoś jest? Bo jeżeli nie ma, to zapraszamy na herbatkę, kawę, ciasteczko, co kto lubi. Woda też tak, jest. Zapraszamy na dół i spotykamy się o 16. Tak, tak, myślę, że... Czyli to będzie tania? Tak, dobra, to zgram ją tu. Będzie 15 minut, czy 15 minut, tylko proszę mnie tam coś jeżeli. Tak, tak. I tu Wiktoria Malicka będzie prowadzić i ona będzie pilnowała. Dobra, to już tu odłączę. Tu jest wreszcie ten. I tutaj. I ktoś to ja będę pomagać. I dobra, i proszę Petra.
Już możemy? Już możemy, nie? Dzień dobry Państwu. Witamy na kolejnym panelu tej konferencji. Tym razem panel wokół wojny w Ukrainie. Zacznie go pan profesor Michał Klimecki z referatem Wojna na Ukrainie czy Wojna o Ukrainę 2014-2022. Narracje z Brukseli i Warszawy. Zapraszam serdecznie. Oczywiście uprzejmie proszę o trzymanie się 15-minutowych wystąpień. Tak, jest 16:04. Proszę Państwa, miło mi wystąpić przed Państwem. Niestety referat jest bardzo obszerny, bo wątki, w ciągu tych 15 minut. Dlatego wybrałem tylko kilka z nich. Chciałbym zacząć od tego, iż jedną z wad, jaką popełniają politycy europejscy, w tym i polscy, jest brak dostrzegania, jak bardzo mocno zakorzeniła się polityka zagraniczna Federacji Rosyjskiej w okresie sowieckim, a nawet w okresie carskim. Tutaj przytoczę słowa Aleksandra III, który mówił, że Rosja ma tylko dwoje przyjaciół. To jest swoją armię i swoją flotę. Trochę inaczej ujął to wybitny gruziński politolog, niedawno zmarły profesor Uniwersytetu w Tbilisi oraz amerykańskich i brytyjskich. Stwierdził on, że w polityce zagranicznej Rosja stosuje tylko dwie strategie: dużego kija i małego kija. Natomiast strategii marchewki jeszcze nie wymyśliła. Kreml dosyć jasno komunikuje swoje aspiracje w środowisku międzynarodowym i mimo tego są one dosyć długo nierozczytywane. Po raz pierwszy w sposób taki zupełnie bezpośredni Putin wyraził swoją opinię o działaniach Rosji projektowanych w lutym 2007 roku na Międzynarodowej Konferencji Bezpieczeństwa w Monachium. Stwierdził wówczas, że winę za złe funkcjonowanie środowiska międzynarodowego ponoszą Stany Zjednoczone oraz NATO i że Rosja ma prawo do konfrontacji z tymi czynnikami. Powiedział tak, że te dwa ośrodki wykorzystują siłę militarną, cytuję, ideologiczne stereotypy, lekceważą suwerenność innych państw i w efekcie budują jednobiegunowy, podporządkowany sobie świat. W jego opinii Waszyngton stworzył jeden pojedynczy ośrodek siły, to cytat, jeden pojedynczy ośrodek decyzyjny. Diagnozy Putina w tym czasie wskazywały, że w międzynarodowym środowisku nie ma przeciwnika, który mógłby w sposób aktywny ograniczać z pozytywnymi dla siebie rezultatami rosyjską politykę. Gospodarki Unii Europejskiej, co jest zresztą wręcz komunałem, głęboko były uzależnione od rosyjskich surowców energetycznych, rzadkich metali, rosyjskich rynków przyjmujących towary. Wielka Brytania, Londyn, także Szwajcaria korzystały z olbrzymiego napływu rosyjskiego kapitału. Natomiast Stany Zjednoczone, uwikłane w konflikty na Bliskim Wschodzie, w Iraku, w Iranie, w Afganistanie, z Afganistanu wyszły w 2021 roku w sposób dosyć
kłopotliwy dla siebie, nie są w stanie prowadzić efektywnej polityki na obszarze Europy i nie podejmą się przywództwa NATO w wypadku konfliktu między Rosją a Ukrainą. Do tego mógł liczyć, że państwa, szefowie państw i rządów starej Unii Europejskiej będą ograniczać cenzurowanie postępowania Rosji wobec Ukrainy, Białorusi czy Środkowej Europy. Natomiast część przywódców tak zwanej nowej Unii Europejskiej wykazywała się daleko posuniętą wyrozumiałością wobec polityki rosyjskiej. Tu myślę o Orbanie, premierze Węgier, ale także i o prezydencie z lat 2013-2023 Miloszu Zelmanie z Czech. On nawet w jednej z wypowiedzi stwierdził, że być może Czechy bardziej potrzebują Rosji niż Unii Europejskiej. Do tego dochodzą znakomite stosunki Rosji z silnymi ruchami populistycznymi we Francji, Maria Le Pen i jej Front Narodowy, czy w Włoszech Matteo Salvini i jego Liga Północna. Mógł też oprzeć się na bardzo wpływowych, chociaż już nieczynnych politykach, którzy zajmowali wysokie stanowiska, świetnie płatne, w rosyjskich koncernach. I nie myślę tu tylko o Schröderze, ale można też wymienić chociażby kanclerza Austrii Schisela, premiera Francji Filona, czy Finlandii Lipponena. Uwaga Putina skupiała się przede wszystkim na Ukrainie. Tu będzie jeszcze o tym mowa. Mój ukraiński kolega to będzie pewnie poruszał bardzo głęboko. Taką podstawą, taką konstrukcją łatwo przyjmowaną przez Rosjan, odnoszącą się do kręgu, który jest naturalnym kręgiem cywilizacji rosyjskiej, to była koncepcja trójjedynego narodu. Bardzo trudna do zdefiniowania. Umieszczono w tym trójjedynym narodzie obok Rosjan również Ukraińców i Białorusinów. Jej odrzucenie przez rosyjską, ukraińską czy białoruską inteligencję, przez liderów tych państw, traktowano wręcz jako narodową zdradę, a ich w roli zaprzeńców. Z tym, że trzeba dodać, wszystkie od początku tej dekady XXI wieku pretensje do Ukrainy Rosja łączyła z pretensjami do NATO, umieszczając je w swojej doktrynie bezpieczeństwa. To nie jest tak, że Ukraina stanowiła oddzielny pakiet problemów, które interesowały Rosję, żądając demilitaryzacji Ukrainy, likwidacji rzekomo faszystowskiego, skryminalizowanego rządu, domagano się jednocześnie, aby przestrzegać układ Rosja-NATO z 1997 roku, a więc wyprowadzić rotacyjne garnizony natowskie z państw wschodniej flanki, ograniczyć ćwiczenia natowskie na tym obszarze do wysokości ćwiczeń batalionowych oraz wyprowadzić wszystkie jakiekolwiek instalacje, które należały do NATO. I nazywano to nie tylko kwestią bezpieczeństwa, ale też i kwestią sprawiedliwości, którą Zachód jest winien Rosji za wykorzystanie jej kryzysu w latach 90. To miała być naprawa tego błędu, tego negatywnego
potraktowania Federacji Rosyjskiej po rozpadzie Związku Radzieckiego. Rosja nie stwarzała możliwości negocjacji. To był raczej charakter ultimatywnych żądań. Dlatego też spotkanie w Genewie 16 czerwca 2021 roku prezydenta Bidena, jego sekretarza stanu Blinkena oraz Putina i Ławrowa zakończyło się tym, co rosyjska strona określiła jako dojściem do konstruktywnych porozumień, czyli do niczym. Nie było nawet, czego się spodziewali dziennikarze, jakiejś wzmianki o możliwych w przyszłości wizytach obydwu szefów swoich państw. Bardziej precyzyjnie, w tym samym roku, tylko że pod koniec, żądania rosyjskie przedstawił Ławrow w Sztokholmie na spotkaniu ministrów spraw zagranicznych OBWE i 12 stycznia, czyli półtora miesiąca przed agresją, na posiedzeniu Rady Rosja-NATO. Wynikało z tego, że Rosja żąda wolnej ręki na Ukrainie, natomiast ze wschodniej flanki chce uczynić pas buforowy, coś w rodzaju sfinlandyzowania tych państw wobec siebie i wobec państw starej Unii. Rosja nie wierzyła, że Biden jest w stanie prowadzić inną politykę niż prowadził ją Trump, że będzie to polityka bardziej konsekwentna. Nawet spotkanie przez telekonferencję Bidena i Putina nie przyniosło rezultatów. Nie miało też rezultatów, w sensie odrzuciła postulaty amerykańskie strona rosyjska. Po wizycie w Moskwie szefa CIA, wcześniej ambasadora amerykańskiego w Rosji, który przez sekretarza Rady Bezpieczeństwa Patruszewa i przez szefa dyrektora wywiadu zagranicznego Naryszkina dosyć precyzyjnie zakreślił pierwszy zakres sankcji, jakie Amerykanie nałożą na Stany Zjednoczone. Natomiast odpowiedź Putina była jedna. Ona się była zapoczątkowana już w 2014 roku. Ukraina jest częścią rosyjskiej przestrzeni cywilizacyjnej. Krym jest częścią rosyjskiego terytorium państwowego. Wynika to z miejsca, jakie Krym zajął we wspólnej historii Rusi, czyli Rosji, Białorusi i Ukrainy. W grudniu 2014, mam wiele cytatów, ale jeden chcę Państwu przedstawić. W grudniu 2014 roku przed Zgromadzeniem Federalnym Putin, komentując chrzest Włodzimierza Wielkiego w Chersonezie w 1988 roku, mówił: daje nam to wszelkie prawo mówić, że Krym, pradawny Korsuń, to jest Chersonez, a także Sewastopol mają dla Rosji olbrzymie znaczenie cywilizacyjne i sakralne. Podobnie jak wzgórze świątynne w Jerozolimie dla wyznawców islamu i judaizmu. A więc problem związany z odczytywaniem historii Europy Środkowej i Wschodniej przeniósł na płaszczyznę cywilizacyjną, globalną, przyrównując to do konfliktu o wzgórze świątynne w Jerozolimie. Powtórzył ten sam argument 4 listopada 16 roku, ale ważne tu jest, wydaje mi się, to, że patriarcha Cyryl I, który również wówczas przemawiał, mówił o jedności Rosjan, Ukraińców i Białorusinów, a chrzest nazwał symbolem jedności wszystkich narodów, których Włodzimierz jest ojcem. I jest źle, jeśli dzieci zapominają, że mają wspólnego ojca.
Te wszystkie argumenty możecie Państwo przeczytać w sygnowanym przez Putina artykule o historycznej jedności Rosjan i Ukraińców. On został opublikowany 12 lipca 2021 roku w języku rosyjskim i ukraińskim, a później w krótkim okresie czasu w językach, przez ambasady wszystkich państw unijnych w językach narodowych, między innymi znajdziecie go na stronie ambasady rosyjskiej w Polsce. Co ciekawe, Putin w ogóle nie brał pod uwagę możliwości przeciwstawienia się Ukrainy możliwej agresji. Zgromadził do tej operacji od 120 do 180 tysięcy żołnierzy. Czyli to są siły, które mogą przeprowadzić okupację, ale nie są w stanie złamać oporu armii, jeżeli ta armia będzie stawiała opór, która liczyła wtedy według dosyć dobrego rankingu prowadzonego przez Global Firepower około 250 tysięcy podległych Ministerstwu Obrony i Ministerstwu Spraw Wewnętrznych. Na początku 22 roku Rosja oficjalnie doprecyzowała swoje oczekiwania wobec Ukrainy i środowiska międzynarodowego. Czyli Ukraina zdemilitaryzowana, z rządem usuniętym przez, z rządem, który zajmie miejsce usuniętego przez wojska okupacyjne i wschodnia flanka NATO rozbrojona. Nie będę tego dłużej tłumaczył, to jest dosyć długie wystąpienie. Ważne jest to, że po roku, dokładnie po roku, czyli w 365 dniu wojny, Putin powtarza te argumenty, ale je poszerza. Winę za wojnę ponoszą państwa NATO, które z drobnego, lokalnego konfliktu uczyniły konflikt globalny. Celem tego konfliktu jest, cytuję, zadanie Rosji strategicznej porażki, to jest cytat z tego wystąpienia, i mówi bardziej wyraźnie, Zachód chce, cytuję, wykończyć Rosję. Spójrzmy teraz na to troszeczkę szerzej. Jak perspektywa wojny na Ukrainie nie jest tylko perspektywą europejską. Ma ona również olbrzymie konotacje poza granicami Europy, między innymi w Afryce. W państwach czarnej Afryki, uboższych państwach Azji, tak zwanego globalnego południa, Global South, wojna mocno dotknęła gospodarki. Ceny na podstawowe towary wzrosły 2-3-krotnie. Pojawiły się problemy z surowcami energetycznymi. Natomiast Rosja, która jest bardzo mizernym inwestorem w Afryce, według niektórych danych to jest niewiele więcej niż 1% wszystkich inwestycji zagranicznych na tym kontynencie, jest bardzo poważnym graczem politycznym. Klęską na Ukrainie towarzyszyła tournée Ławrowa po państwach Afryki, Angola, Erytrea, Suazji, RPA, Wybrzeże Kości Słoniowej, Kongo, Uganda i kilka państw arabskich. W wyniku tego nastąpiło mocne zacieśnienie stosunków afrykańsko-rosyjskich. Burkina Faso oficjalnie zakomunikowała, że Rosja jest ważniejszym partnerem dla niej niż Francja, czyli jest partnerem strategicznym. W Mali wybudowano olbrzymi pomnik z brązu, to jest pomnik z kilkoma postaciami dla żołnierzy grupy, przepraszam, Grupy Środkowoamerykańskiej, dla grupy Wagnera. Natomiast w Mali
szefem sztabu został oficer, który wcześniej był ambasadorem malijskim na obszarze Federacji Rosyjskiej. Na wszystkich bazarach, dużych bazarach na kontynencie afrykańskim znajdziecie Państwo różnego rodzaju gadżety, koszulki z symbolami grupy Wagnera. To jest bardzo popularny towar. Teraz spójrzmy na Pekin. Aha, już kończyć, tak? Chcę tylko powiedzieć, że dla... Trzy zdania. Po pierwsze, Pekin nie jest zadowolony z porażek, bo wprawdzie korzysta na słabości Rosji w Azji Centralnej, ale Rosja przestaje się liczyć jako jego partner w konflikcie ze Stanami Zjednoczonymi. I teraz, jak bym podsumował to? Pokonanie i zwasalizowanie Ukrainy nie kończy ukraińsko-kremlowskiego projektu. Z państwem osłabionym przez klęskę lub wzmocnionym przez sukces będziemy mieli do czynienia w dalszym ciągu. Ale klęska wywoła poczucie rewanżu, konieczności rewanżu, a sukces uskrzydli rosyjskie działania w środowisku międzynarodowym. A więc atrofia środowisku międzynarodowego spowodowana przez Rosję wydaje mi się w tej chwili faktem. Ani nasze zwycięstwo ukraińskie, ani porażka nie stwarzają perspektyw dla pokojowej przyszłości środowiska międzynarodowego. Dziękuję, jeżeli przekroczyłem. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję, panie profesorze, za nakreślenie tej sytuacji podstaw ideologicznych wojny, a także sytuacji geopolitycznej i konsekwencji. Tradycyjnie pytania i dyskusja odbędzie się po referatach. Natomiast teraz zapraszam do głosu panią dr Olgę Morozową z referatem Polsko-Ukraińskie relacje naukowe w kontekście wojny rosyjsko-ukraińskiej. Jest. Przepraszam, dobrze. Szanowni Państwo, przede wszystkim oczywiście też chciałabym serdecznie podziękować organizatorom tej konferencji i nie tylko za wspaniałą organizację, nie tylko za te warunki i atmosferę, którą zrobiliście dla nas, dla waszych gości. Chciałabym bardzo podziękować właśnie za ideę tą konferencji i za tą bardzo poważną sprawą, którą robicie na drodze i w kierunku dialogu ukraińsko-polskiego, w kierunku rozwoju stosunków ukraińsko-polskich. Dzisiaj chciałabym podjąć ten temat, ale na pewno ja bardzo skorzystam się możliwością mówić w swoim rodzinnym języku ukraińskim i przejdę na język ukraiński. Temu, jaką ja сьогодні хочу Państwu przedstawić, to polsko-ukraińskie naukowe відносини w kontekście rosyjsko-ukraińskiej wojny. Ця тема для мене дуже близька. Чому? Тому що я так само, як і велика частина українських біженців, змушена була виїхати з України фактично на початку війни разом зі своєю донькою. І сьогодні вже більше ніж рік перебуваю в Польщі. І щиро вдячна полякам і польській державі за те, як нас прийняли тут. І за
ту допомогу, яку ви зробили і робите на річ перемоги України. Я глибоко переконана в тому, що, власне, ця війна кардинально змінить стосунки українсько-польські, кардинально змінить наше майбутнє, і я дуже це оцінюю оптимістично і позитивно. Хочу також сказати, що я теж належу до грона щасливих осіб, бо я щаслива від того, коли писала свою книжку, я писала, шановні, її про вас, всіх, хто займається українсько-польськими відносинами, і книга була присвячена, більшість її отримали, а ті, хто не отримав, перепрошую, бо так 100 екземплярів розійшлися, але я представлена в електронному вигляді. Була присвячена проблемам історії України першої половини ХХ століття в сучасній польській історіографії. І так само намагалась спілкуватись і розмовляти з тими людьми, про яких я писала. Бо одна справа, коли людина, ти читаєш книжку, так? А інша справа, коли ти дізнаєшся про те, як вона була написана, чому вона була написана і що спонукало людину її написати. Але це трошки вже інша справа. Таким чином, повертаючись до цієї теми, почну з того, що наукові стосунки українців і поляків значно активізувалися. І активізувалися в першу чергу, тут представила, власне, можу залишити, бо зробила два слайди польською мовою і другий слайд українською мовою такий самий. Але тут представила свої основні тези, до яких я дійшла в результаті того, що от, власне, рік спостерігаю цей процес на власні очі. Хочу сказати про те, що моя позиція така, що та велика кількість не лише українських біженців, а і українських вчених, яка виїхала за кордон, і тут йдеться, в принципі, не лише про Польщу, по всьому світу роз'їхались українські вчені, і сьогодні Україна, з одного боку, дуже сильно стурбована цією проблемою, але я вважаю, що це з кожною проблемою можна зробити лише плюс на свою користь. Ми дуже активно діємо з будь-якої країни на користь України, в першу чергу на користь розвитку, якщо це Польща, то українсько-польських стосунків. І я думаю, що це реально видно. Сьогодні є, ми створили, тобто вчені, говорю зараз про вчених, які виїхали за кордон, такі групи, власне, в інтернеті, де ми спілкуємось, обмінюємось інформацією, і в декілька разів більш активно пішла співпраця, власне, вчених українських з вченими будь-якої іншої країни, де зараз ці вчені перебувають. Ну і, власне, і ще один момент. Хочу сказати таке, що українське суспільство дуже сильно змінилося в результаті війни, то зрозуміло. Я вважаю, що те, що для нас зробила Польща, і те, що для нас зробила Росія, абсолютно протилежне. Так? Це збережеться в нашій національній пам'яті, ну, напевне, не на роки, а я думаю, що на століття. Це кардинально змінило суспільство українське. І нарешті я бачу, що українське суспільство, бо якщо ми говоримо про діалог, добре, одна справа – науковий діалог, ми можемо порозумітися, а інша справа – це результати цього діалогу. Результати цього діалогу мусять, скажімо, освідомити наше суспільство в першу чергу. І дуже довгий час цей діалог, скажімо, можливо, не наповну доходив до широкого загалу населення. Я би тут теж звернула увагу, шановні вчені, на крайню необхідність популяризації нашої діяльності, популяризації історії. Сьогодні суспільство тяжіє до знань, сьогодні суспільство
просто потребує цього бачення і зацікавлене в цьому. У мене нещодавно, може два тижні тому, так сталося, не спеціально, але так запросили мене дати лекцію, таку публічну лекцію. Це в мене, ну, фактично, не знаю, може, не часто роблю публічні лекції. Маю на увазі для широкого загалу населення, не для студентів, не для спеціальної категорії людей. Це була лекція, яка відбулася у місті Лоць для українських біженців. І, звісно, прийшли і представники польської сторони, бо інформація була поширена в інтернеті. І коли я побачила, наскільки люди, вони ж прийшли не, скажімо, маю на увазі за власним бажанням, наскільки людям цікаві питання історії, а там були бабусі старенькі, а там були малесенькі дітки, які не хотіли йти гратися, а чомусь разом з батьками сиділи, дивилися, бо була презентація яскрава, в принципі. З людьми треба розмовляти і все те, що ми робимо, до людей доносити, пояснювати. І таким чином, скажімо, я вважаю, можливо би у нас взагалі не було такої ситуації, маю на увазі в Україні, яку ми сьогодні переживаємо, маю на увазі війну. Тому що та маса дезінформації, яка поступала, яка поширювалась в Україні і стимулювалась російською стороною, і фактично не використовувались механізми протидії тій дезінформації. Це все вплинуло на те, що велика частина людей сприймала нашого східного сусіда абсолютно так, в таких, можливо, рожевих окулярах. Тому сьогодні на популярну історію треба робити акцент. Я радію з того, що в Україні лише сьогодні почали ширитись такі спеціальності, як публічна історія. І, наприклад, зі студентами маю нагоду працювати. Ми відкриваємо програми подвійних дипломів. Сьогодні в Україні я до останнього часу представляла Чорноморський національний університет Петра Могили в Миколаєві у зв'язку з певними моментами. Сьогодні я представляю Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. І, власне, завдяки тому, що активізувалась діяльність, ми відкриваємо програми подвійних дипломів, наприклад, з Поморською академією Слупську, і на спеціальності public history, публічна історія, ми, власне, цим займаємось. Студенти роблять неймовірні проекти на актуальні теми українсько-польські на ваших працях, шановні вчені. Тобто, самий головний момент – це джерела інформації. І, власне, популяризують цю історію. І це і інтернет-канали, в першу чергу, і багато інших цікавих речей. Скільки я маю ще часу? Ще 4 хвилини. 4 хвилини. Дуже вам дякую, бо у мене тут не показує, і я не можу контролювати. Добре. Таким чином, основні тези, до яких я прийшла, це те, що дійсно в результаті війна призвела до збільшення зацікавлення справами України і українського народу в Польщі. Це різні проблеми, і це ми почули сьогодні, виходячи з виступів вчених і до активізації українсько-польського діалогу. Крім того, звертається увага, я дуже теж позитивно відмітила б і з вдячністю до польської сторони, що сьогодні не порушуються гострі проблеми. На даний момент, я розумію, що це все активізується після війни, але на даний момент, власне, в тому стилі, в якому часто відбувались ті дискусії, на даний момент більше акцентується увага на моментах поєднання. І це дуже добре. Далі, тут трошки буду вже пропускати, хочу сказати, що в Польщі в більшій мірі сьогодні усвідомлюється, що спільною загрозою для обох народів це те, що нас поєднує, і це те, що може... І я би сказала,
вже породило новий такий наратив, це наратив навколо цієї війни і навколо того, що, ну, на жаль, так мушу назвати, що ми сьогодні маємо таку країну, яка для нас зробила певні речі, про які мусимо сьогодні не забувати. Далі. Ну і зрозуміло, що результатом війни це буде інтенсифікація обмінів і стала інтенсифікація наукових обмінів. Сьогодні ми з польськими вченими дуже активно реалізовуємо різноманітні проекти. Якщо раніше, наприклад, я дивлюся по своєму університету, з людей, які співпрацювали з іноземними вченими, це були фактично одиниці, якщо так сказати, якщо брати, наприклад, там у нас на університеті було близько 500 вчених, і з тих вчених всього можна по пальцям перерахувати тих вчених, які їздили на конференції, які брали участь в грантах і так далі, і так далі. То сьогодні у зв'язку з тим, що люди опинились от в ситуації, що власне мають таку можливість на місці цим займатися, ця діяльність інтенсифікувалася. Таким чином, я пропускаю це те, про що ми говорили, тобто наша історія містить дуже трагічні моменти, і ми їх почали розв'язувати не так давно, по великій мірі, да, лише там протягом, ну, фактично, да, з кінця 80-х років в Польщі і з початку 90-х років в Україні. Але на сьогоднішній день активна позиція поляків щодо підтримки українського народу у війні з російським агресором абсолютно все змінила. Тут я трохи проаналізувала власне такі офіційні сторінки університетів. І на кожній, кожна офіційна сторінка, одна хвилиночка, добре, починається з підтримки України. Подивіться, що відбувається. Маса проєктів, маса допомоги і маса різноманітних пропозицій, власне, якими ми можемо скористатися і користаємося. І робимо це зрозуміло, ага, тут ще звертаю увагу, почали читатися курси історії України в Польщі. Тут я представляю доктор Ельжбета Квічинська, Варшавський університет, розмовляла з колегами у Вроцлавському університеті, читається курс далі в Познані, почав читатися курс історії України, і це дуже добре. Тобто наше головне завдання, завершуючи, для того, щоб не перебирати час, тут показую, до речі, українську колегу з Дніпра, яка в Познані читає курс історії України. Ось вечори, які відбуваються, це на даний момент з сайту Ягеллонського університету український. Міжнародні дискусії. І тут колега, до речі, з Варшави говорив про цей науковий також діалог, власне, в їх науковому центрі. Тому я думаю, що кожен з вас робить цю роботу, і ця робота активно на сьогоднішній день видна, і і важливим є дійсно співпраця не лише істориків. Тут я показую журналіста, який написав книгу про війну, Якуб Мачієвський, який писав цю книгу «З гарячих точок» тощо. Ну і завершуючи, я тільки пролистаю. Так, ось покажу, теж українсько-польська конференція в Познані тощо. Ну, завершу на чому, шановні вчені? Я завершу на тому, що, звісно, побажаю вам сил, бо це нелегкий труд. І це дуже важлива тема, але ця тема дуже потрібна нам усім. І саме від нашої позиції залежить те, яким буде цей науковий діалог. Бо вчителі, журналісти, вони базуються на наших працях. І я вам бажаю витримки і бажаю, щоб цей діалог був результативним, щоб цей діалог був доволі мудрим і призвів нас якомога скоріше до нашої спільної перемоги. Дякую вам щиро. Bardzo dziękuję pani doktor. I teraz zapraszam do głosu pana profesora Wertiuka, który będzie miał rozpowiedź pro współczesny rosyjski nacjonalizm i jego korzenie
więc rozumiem, że trochę będzie to kontynuacja wątków z referatu pana profesora Klimeckiego. Zapraszam. Дякую. Ну, так, начебто, тема сучасного російського націоналізму лежить поза площиною нашої загальної теми про українсько-польське порозуміння і дорогу до цього. Але ми ж прекрасно всі розуміємо, що є проблема, яка змушує нас міцно триматися рука об руку, і це проблема Росії, проблема агресивної Росії, яка створює сьогодні загрозу не тільки для України і Польщі, а, напевно, і для всього світу. Ну, і це приваблює, фокусує нашу увагу на Росії як такій, і на історії Росії. Я сьогодні хочу зачепити тему націоналізму, російського націоналізму, тому що парадоксально в Конституції Росії, новітній Конституції Росії, там, де була, здається, п'ята чи шоста стаття, яка закріплювала ідеологічну роль комуністичної партії, вона була викинута, а на місце неї було вписано, що в Росії не може бути якоїсь єдиної ідеології, домінуючої ідеології, бо це ж начебто федеративна країна, яка складається з багатьох народів. Насправді це виявилося простим маранням паперу. Після кількох років неуспішних спроб вибудувати демократичний лад і ліберальну економіку на початку 90-х років минулого століття, в Росії все повернулося до автократичної моделі управління і до націоналістичної ідеології. Сучасна Росія хоче себе експонувати одночасно і як спадкоємницю СРСР, і як Романівську імперію. Досить популярними в Росії є ідеї її особливого такого, особового путі, як вони російською мовою, які фактично тісно пов'язані з ідеями фашизму. В 90-ті роки минулого століття цю тему активно імплементував в російську політичну культуру добре знаний філософ, націоналіст Олександр Дугін. Ну, кілька місяців назад, в зв'язку з смертю її, незрозумілої смерті його дочки, це прізвище знову було досить так в засобах масової інформації мелькало. Але тоді, в 90-ті роки, він був опонентом влади, єльцинської влади, головним ідеологом націонал-більшовицької партії, лідером якої був Едуард Лімонов. І Лімонов навіть кілька років відсидів у російській в'язниці. Але вже в наші часи все досить різко змінилося. Лімонов вітав захоплення Криму Росією. Ну, а Дугін, вийшовши з націонал-більшовицької партії, фактично став неофіційним ідеологом іншої партії, правлячої, Єдиної Росії. З опозиціонера перетворився в такого респектабельного політика, іноді його навіть називають духовним наставником Путіна, людиною, яка обґрунтувала необхідність, доцільність війни 2008 року з Грузією і сучасної війни з Україною. Однак я б не став би сприймати сучасну російсько-українську війну як нездоровий вияв волі однієї людини чи групи, там тісної групи людей, відсторонення яких від влади може нормалізувати міжнародні, в тому числі і українсько-російські, і, напевно,
російсько-польські стосунки. Це, мені здається, ці ідеї активно просовуються, просовуються в засобах масової інформації. Але, як на мене, це абсолютно проблема значно складніша. Складніша вона от чому. В тому, що російський соціум глибоко отравлений цими новоімперськими націоналістичними ідеями. В країні з 90-х років, особливо з початку цього століття, створилися і діють десятки крайніх націоналістичних партій і організацій, рухів. Є цілий довідник «Радикальний русський націоналізм. Структури, ідеї, ліца», який такий товстий, 410 сторінок в ньому, де ці всі партії представлені з їхніми програмами і так далі. Ну, треба сказати, що від російських націоналістів можна почути про Росію як окрему цивілізацію. В такий спосіб пропонується довести, що Росія – це не якась тривіальна там етнонаціональна країна, або і навіть не імперія, а це щось значно вагоміше, яке протистоїть Заходу, має свої культурні особливості. Але є такий нюанс, творцями яких є титульна нація. Ну, я не буду сьогодні робити аналіз, якийсь глибокий аналіз російського спектру сучасного російського націоналізму, тому що він досить широкий. От, і це, власне кажучи, завдання, напевно, політологів. А я хочу звернути вашу увагу на ту думку, яку я вже тут попередні дні висловлював, що сучасна російська політика, вона нічого нового не видумує. Вона використовує старий, випробуваний арсенал. Сучасні російські націоналістичні організації відштовхуються в своїй діяльності від ідейної спадщини російського націоналізму 19-го, початку 20-го століття. Сьогодні в Росії активно перевидаються праці таких публіцистів, не хотів би казати мислителів, хоча може і так, таких як Михайло Менщиков, Іван Ільїн, Михайло Катков, Ніколай Данілєвський, Павло Ковалєвський, ну і багатьох інших. Країна практично занурилася в своє імперське минуле, яке сприймається як особливий, як я вже казав, особливий цивілізаційний шлях, на який Росія силоміць намагається затягнути Україну в першу чергу, а потім, напевно, буде Прибалтика, ну і потім далі, по зрозумілій схемі. Своє зміцнення російська влада традиційно пов'язує з світовим домінуванням. Спочатку це був Третій Рим. В 19 столітті як Росія, як протистояння Європі, її жандарм. Згодом більшовицька ідея Всесвітньої пролетарської революції, з якої виросла сталінська архітектура біполярного світу. Ну, а після краху Радянського Союзу, чергові російські потуги на особливу світову роль. Антизахідна, антидемократична риторика – це іманентна риса російського націоналізму, глибоко закорінена в російській політичній думці. Її новочасні витоки треба шукати в першій половині 19 століття, а може навіть і раніше. Можна згадати про три поділи Польщі, це теж було. Ну, можливо, тоді не було якось ідеологічно такого супроводу, але він з'явився вже після 1815 року, після Віденського конгресу, коли Росія фактично стає жандармом Європи. І ця агресивна політика активно тоді починає підтримуватися російською інтелігенцією, яка тільки починає з'являтися фактично. Ну, згадаю такого популярного
літературознавця, може публіциста, як Віссаріон Білінський, який, власне кажучи, мав польське коріння, але був таким проросійським, проімперським діячем. Ну, навіть совєтська історіографія колись його зараховувала до революціонерів-демократів. Ну, от цей демократ вважав, що те швидке агресивне розширення Російської імперії, придбання Москвою нових територій є законним прагненням до найбільш повного виявлення російського національного духу. Тому говорити, він писав, що говорити про насильство щодо захоплених земель є абсолютно недоречним. В зв'язку з цим асиміляцію поглинених імперією народів публіцист вважав прогресивним явищем і навіть необхідним для її повноцінного розвитку. Ну, от таке було, саме таке принизливе ставлення було у нього до України. Ну, фактично, термін «Україна» він не вживав, як і всі російські націоналісти, а у нього є таке його, її замінник, як «Малоросія». Процитую. «Малоросія ніколи не була государством. Слідовательно, і історії в строгому значенні цього смислу не мала. Історія Малоросії є не більше, як епізод царствування Олексія Михайловича. Історія Малоросії – це побочна ріка, впадаюча в велику русську історію». В ріку русської історії. Ну, я думаю, що і коментувати тут немає чого. Ксенофобія, протиставлення Заходу були серцевиною філософії слав'янофілів. Такої течії, філософської течії, які фактично сформулювали особливе покликання Росії і її протиставлення Заходу. Однією з вершин слав'янофільства стала книга Ніколая Данілєвського «Росія і Європа». Про її перевидання я вже говорив у сучасній Росії. Вона була видана 1869 року, і в ній була запропонована ідея Всеслов'янського союзу. Тобто цей союз мав об'єднати всю Центрально-Східну Європу, Балкани, ну, тобто і Україну, і Польщу, зрозуміло, включно з Константинополем, і, ну, і, звичайно, під патронатом Росії. Показово, що в грудні 21-го року, за два місяці фактично від початку війни, в Криму відбулося одне із засідань так званого Ліводійського клубу, учасники якого, спираючись на ідеї Данілєвського, вели розмови про відновлення Радянського Союзу, протистояння Росії і Європи, про євразійство як ідеологію майбутнього і основу розвитку руського міра. Ну, треба сказати, що Данілєвський не був поодинокий в своїх думках. Ще далі пішов Константин Леонтьєв. Його праці «Візантизм і слав'янство» 1875 року, «Боротьба Росії і Заходу» – це фактично боротьба добра і зла, де добро – це Росія, ну і, відповідно, зло – це Захід. Свою справу, свою лепту, вірніше, в цю справу внесли і російські релігійні філософи, яких не буду називати, і російські літератори, причому першої величини, такі як Пушкін, Тютчев, Достоєвський, які в різний спосіб підносили Росію і ганьбили Захід. Будь-який порив неросійських народів до самоідентифікації, вияву національної окремішності, діставав в Росії жорстоку відповідь. Так було з польськими повстаннями 1830-31 і 63-64 років. Вони не лише були подавлені військовою силою, але й мали відповідний ідеологічний супровід. Ну, характерним спікером цього виступав Михаїл Катков, рупор тогочасного російського націоналізму. Його активно підтримано, ну і Катков висловив ідею про необхідність
русифікації, русифікації западного краю. Ну, западний край, це знаєте, що це Росія, це Україна, південно-західний край, а западний край – це Польща. Це Польща. Так от цей клич був підтриманий Віталієм Шульгіним, який почав у цей час, в 63-му році, почав видавати газету «Київлянин». І от він заявляв про Україну, він заявляв, що це край русський, русський, русський. Ну і відповідно, я вже просто не маю змоги далі вам розповідати, але ці тенденції зміцнювалися, і на початку ХХ століття фактично в російському суспільстві виникла критично велика маса людей, зарядженими оцими ідеями імперіалізму, шовінізму, антисемітизму, ненависті до демократії, загалом до сприйняття іншого як ворога. І це, ну, безумовно, що це все направлялося російською владою, зокрема, міністром внутрішніх справ Росії В'ячеславом Плеве. Він був поборником русифікації малих народів. Ну, і от таким інструментом цього на початку ХХ століття в Росії активно виникають такі націоналістичні організації, як Союз Руського народу, Всеросійський національний союз. В Києві виник, оскільки на Київ була сфокусована особлива увага, то в Києві виник Київський клуб російських націоналістів. В статуті клубу було зафіксовано кілька основних постулатів, що руському народу, як творцю держави, належало державне право по відношенню до інших народів. Росія могла бути лише унітарною країною. Ніяких автономій, ніяких федерацій і так далі не могло бути. Ну, фактично, Союз Руського народу був уже ліквідований після падіння царизму, бо активно підтримувалися ці рухи, ці союзи активно підтримувалися безпосередньо російським царем Миколою ІІ. Ну, зверну увагу на парадоксальність таку, що більшовики, які прийшли до влади, ну, фактично завжди себе ототожнювали з ідеями інтернаціоналізму. Вони боролися з націоналізмом як таким. Ну, фактично, ми знаємо, що в 19-му році вони розстріляли, в Києві розстріляли оцих велику групу членів Київського клубу російських націоналістів. Але відбулася якась така дивна історія. Оці ідеї російського месіанізму, централізму і шовінізму виявилися надзвичайно живучими, і вони об'єдналися з ідеями комунізму. Сублімувалися з ними, з диктатурою пролетаріату, з відсічу Заходу, який начебто намагав знищити країну Совєтів, і зворотні ідеї розпалювання і трансформування всесвітньої революції. Треба сказати, що будь-який режим, який встановлюється в Росії, з часом повертається до ідеї відновлення імперії і поглинення сусідніх територій. Що ми бачимо на власні очі от сьогодні, буквально зараз? Чи то може бути? Демократичне русло, якщо це взагалі можлива ідея. В мене з приводу цього є великі сумніви. Дякую вам за увагу, дякую за запрошення на конференцію. Пане професоре, дуже дякую.
I teraz otwieramy niestety dosyć krótką, ale jednak część dyskusji. Uprzejmie proszę o pytania do całej trójki, do wszystkich trzech naszych referentów. Bardzo dziękuję też panu profesorowi Wersiukowi za analizę korzeni rosyjskiego nacjonalizmu właśnie XIX-XX wieku i jak to dalej jest kontynuowane teraz. Pan profesor Syrnyk. Ja w zasadzie nie wiem, czy pytanie, czy może taka refleksja, która mi się nasunęła też po tym ostatnim wystąpieniu, że mam takie wrażenie, że my mamy aktualne doświadczenia oswajania się z takim pojęciem wojna hybrydowa. Oczywiście od roku 2014 bardziej niż teraz. Chociaż ja muszę powiedzieć, że tak się retrospektywnie spoglądając na to, co miało miejsce też dawniej i przed II wojną światową i tuż po I wojnie światowej, mam wrażenie, że takie elementy hybrydowego oddziaływania miały miejsce ze strony reżimu sowieckiego. Zajmuje się poza różnymi innymi rzeczami także badaniem historii społeczności łemkowskiej. No i muszę powiedzieć, że bardzo mnie zawsze frapuje to, jak odnajduję takie informacje dotyczące tego, że jacyś Rosjanie pozostali po I wojnie światowej gdzieś tam w rejonie Beskidu Niskiego i później na przykład stali na czele jakichś ruchów prokomunistycznych, czy też partyzantki nawet w okresie II wojny światowej, taką postacią niewątpliwie najbardziej chyba rozpoznawalną dla specjalistów jest, imienia nie pamiętam, ale nazwisko tak, Malcew. I ku mojemu zdziwieniu, jak prowadziłem badania dotyczące Bieszczadów, okazało się, że tam też pozostały po I wojnie światowej osoby, które później na przykład stały się funkcjonariuszami Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Lesku, też Rosjanie z pochodzenia. Moje, nie wiem, takie pytanie, taka uwaga, jak dużo i czy my jesteśmy w stanie w ogóle identyfikować tego rodzaju ośrodki, idee pozostawione i czekające na swój czas w kontekście właśnie takich długofalowych działań, gdzie ta szachownica nie jest rozpisana na jeden czy dwa kroki do przodu, ale jest rozpisana na pokolenia do przodu, bo to jest ta wizja, z którą my się trochę zmagamy i wobec której, takie mam wrażenie, trochę pozostajemy bezradni czy bezbronni. To takie pytanie w zasadzie do pierwszego z panelistów i do ostatniego i być może do wszystkich nas. Dziękuję bardzo. Ja do pana profesora Berestiuka takie mam pytanie. Mianowicie, tak coraz częściej już nawet sami Rosjanie mówią, że ich korzenie to jest jednak Imperium Mongolskie, Tatarzy, Mongoły i tak od czasu do czasu się to przewija. I czy jest jakaś idea w obecnej Rosji, która by odpowiadała idei mongolskiej? Mianowicie oni poszli na zachód, no, nie chodzi już o te sprawy ekonomiczne, łupy i tak dalej, ale tą ideologią, którą przedstawiali w pismach między innymi do papieża, było to, że oni chcą podbić i zjednoczyć cały świat, a to się wzięło stąd, że Chinggis Khan miał sen, w czasie tego snu wysokie niebo, czyli jedno z najbardziej czczonych przez nich bóstw, bo oni czcili niebo, ziemię, słońce, księżyc, i wysokie niebo Tengri właśnie nakazało im to zrobić. I to mniej więcej trwało do 1260 roku, kiedy Mamelucy pokonali Mongołów pod Ain Jalut. Czy w Rosji taka ideologia jest,
Czy to nie jest przypadkiem ruski mir? Czy można ewentualnie z tym, czy w tym kierunku pójść, prawda? Dziękuję. Ja z pytaniem do pana profesora Klimeckiego, bo tak mi się nasunęły analogie, kiedy słuchałem tych analiz dotyczących no, ideologii rosyjskiej, rosyjskiego postrzegania stosunków z Zachodem, George'a Kennana, jego długiej depeszy. Ona już została na szczęście kiedyś tam przetłumaczona w sprawach międzynarodowych. Chodzi jej tam analizy, tam między innymi takie wnioski, że no, Rosjanie mieli kiedyś do wyboru modernizować się, czyli na wzór zachodni, albo bronić się przed zagrożeniem. I to poczucie zagrożenia ich motywuje do walki z Europą, czyli no, Zachód będzie chciał po prostu, chciał, żeby było tak na Zachodzie. Czy to jest taka trafna, może być taka trafna analogia mniej więcej? Bardzo dziękujemy. Mamy trzy zagadnienia i myślę, że na nich się skupimy. Może poproszę najpierw o głos pana profesora Klimeckiego o zaadresowanie tych zagadnień podjętych przez naszych słuchaczy. Bardzo ciekawe były uwagi pana o charakterze wojny hybrydowej. Tutaj trzeba, zgadzam się ze wszystkimi pana uwagami, tylko uzupełnię, aby można było rozpocząć wojnę hybrydową, musi być element z zewnątrz, który ją zainicjuje. I z taką wojną hybrydową mamy na przykład pod koniec lat 30. w wypadku Sudetów, czyli Niemcy, którzy zostali, ich działania zostały zainicjowane w Berlinie i mamy cały komplet wojny hybrydowej na obszarze czeskich Sudetów. Natomiast myśmy zainicjowali coś takiego przy wypadku Śląska Cieszyńskiego przecież. Tam również mamy wszystkie elementy wojny hybrydowej. To poczucie narastające nieraz przez pokolenia krzywdy, obcości, niemożliwości nawiązania równoprawnego dialogu z większością religijną czy narodową, jest zawsze dobrą pożywką dla działań zewnętrznych i można zawsze to wykorzystać jako wojnę hybrydową. Teraz co do pana profesora Pisulińskiego, gdy pan sprecyzował pytanie do jednego zdania. Czy można dostrzec tutaj analogię z analiz współczesnych z analizami Kennana po prostu? Z 1946 roku. Tak. No to był bardzo krytyczny i bardzo solidna depesza, a w zasadzie powiedziałem depesza, która była referatem. Myślę, że tak. Kennan wyraźnie wskazuje na irracjonalność rosyjskiego patrzenia na Europę. Chociaż kiedy wysyłał tą depeszę, stosunki nie były jeszcze najgorsze między Rosją, Stalina, a Wielką Brytanią, premiera Attlee, czy Stanów Zjednoczonych Trumana, jednak irracjonalnie, bez wskazania na argumenty, istniało uprzedzenie do Europy jako istniejącego przeciwnika. I ja myślę, że to się mieści w ogóle w kulturze rosyjskiej polityki. No, jest takie powiedzenie, że Rosji nie ogarnie się rozumem. I chyba do tego wątku pana profesora ja nawiązuję. Nie ma tutaj wytłumaczenia, dlaczego Stalin w ten sposób traktował. Tym bardziej, że Stalinowi bardzo zależało na utrzymaniu przecież tego znakomitego dla Rosji systemu, trzy wielkie mocarstwa decydują o wszystkim. A mimo to nie potrafił potraktować tych dwóch mocarstw jako partnera. To tak pokrótce. Właśnie bardzo dziękuję. I teraz chciałabym oddać głos panu profesorowi Werstiukowi. To ja może wyjdę tutaj.
Безумовно, що ця війна, вона якось сфокусувала, ну, принаймні, мою увагу. Не дуже займався історією Росії, вона завжди в мене викликала такий, якийсь такий, ну, спротив. Не знаю, чим це було викликано, але завжди було таке в мене. Може, тим насиллям, яке демонструвалося через російську культуру, російську владу до української в радянські часи, ну, тим не менше. Але зараз я, ну, це певний феномен, і ми, напевно, ми часто дивимось на Росію, як на звичайну європейську країну, там, які діють закони, ще щось там таке, яка з якоюсь певною логікою, яка, ну, не дозволяє робити те, що вони роблять. Розумієте, це настільки, ну, очевидно, ми помиляємося в своїх оцінках. Росія – це щось інше. І, можливо, їхні оці твердження про те, що вони інша цивілізація, не, ну, має певні якісь підстави під цим. Але яка це цивілізація? Це цивілізація, яка загрожує нам всім. Загрожує Європі, бо ми живемо під постійним тиском і пресом, а це не дуже подобається. Я не думаю, що люди, які живуть і вільно обходяться без туалетного паперу, як це один з академіків їхніх говорив, ну та що, ну ми проблема, яка проблема, нема туалетного паперу в Росії. Ну так це цивілізація без туалетного паперу, але з атомною бомбою, розумієте? І це викликає страшну загрозу. Ну добре, цю війну ми якось вже, дякуючи світу, дякуючи польській допомозі, європейській, американській допомозі, ми, напевно, цю війну виграємо. Ну так воно виглядає, виглядає перспектива. Але що далі робити з цією Росією? Що далі робити з нею? Вона ж не один раз була начебто знищена, лежала в руїнах, а потім піднімалася і знову бралася за своє. І от це не може не лякати, це не може не насторожувати. І я думаю, що це завдання для всіх нас істориків, бо, ну, навряд чи ми знайдемо якісь точні відповіді на ці всі питання, і навряд чи ми заглянемо вперед, в майбутнє, на кілька поколінь. Ну, мені це здається абсолютно безпідставним. Але ми робимо важливу роботу. Ми збуджуємо інтерес суспільства, ну, краще, десь успішніше, десь не так успішно, але збуджуємо інтерес суспільства, яке живе, ну, сьогоднішнім днем, скажімо так. Воно треба поїсти, треба сходити кудись в кіно, треба там вирішити якісь домашні проблеми і так далі, і тому подібне. Ми перед суспільством ставимо якісь такі великі проблеми. І це здається нам, мені здається, що це наше головне покликання. Що в професії історика, я говорив Юрію Івановичу сьогодні так, що моя думка, що в професії історика неважливий кінечний результат, бо його добитися неможливо. Але оцей моніторинг, який ми здійснюємо своїми щоденними працею, своїми книжками, статтями і так далі, цей щоденний моніторинг стану суспільства, світового, національного якогось, міжнаціонального, це має величезне значення, і недооцінювати його не можна. Дякую. Але ми не можемо бути бачити на Московію як на цивілізацію європейську, то є цивілізація монгольська. Нічого не змінило. Хто слухав Лаврова, то не ти. Плакач, не плакач, плакач. Не то чи не вислухав. Ну, це начебто загальновідомо, і говорити ще ви якийсь раз про це. Вони, ви ж бачите, як вони фанатично претендують на спадщину Київської Русі. Бо це для них значить, що вони є європейською країною, великою європейською країною.
Глибоким корінням. Насправді Московія бере свої початки, ідеологічні початки, і, напевно, організаційні від Золотої Орди. І для них, оце, ну подивіться на територію Росії. Росія найбільша країна в світі, 17 мільйонів квадратних кілометрів. Там якісь інші, там Сполучені Штати чи Канада, які друге, третє місце ділять, так підметки їм не годяться. Але в них всього-навсього 140 мільйонів, це вони кажуть, що по перепису в них. Насправді люди сумніваються в цій цифрі, кажуть, що ну, якщо в Росії є сьогодні 90 мільйонів населення, ну, то це дуже добре. Ну от розділіть 17 мільйонів на 90, і ви побачите, що на один квадратний кілометр припадає всього там кілька людей. Кілька людей. Тобто проблема ж не в території. Території в них більше, ніж достатньо. Вони змушені віддавати китайцям там все, що на сході вони награбували. Але це тяга до завоювання, до оцей якийсь генетичний імперіалізм, він у них просто закорінений десь там. І коли слухаєш, можна слухати і політиків, які про це говорять, можна слухати науковців, які про це говорять, можна і простих людей послухати, вони теж про це говорять. І оце, от мене це страшно, ну не шлякає, але досить сильно болить, бо з цим треба щось робити. Bardzo dziękuję, panie profesorze. Tak, to prawda, jesteśmy i Ukraina, i Polska, jesteśmy położeni bardzo niefortunnie. Mamy sąsiada z imperialnymi tradycjami głęboko zakorzenionymi w kulturze mongolskiej, też się z tym zgadzam, ale wierzę, że mimo tej wielkiej dysproporcji terytorialnej, ludnościowej, prawda i racja jest po naszej stronie i Ukraina wygra tą wojnę. Ja też podzielam ten pogląd. Dziękuję bardzo za ten panel. Dziękuję bardzo w imieniu Ossolineum, pozwolę sobie za tą wspaniałe spotkanie dwudniowe, które za nami. I oddaję głos panu profesorowi, by mógł podsumować konferencję. Chryciukowi, przepraszam. Proszę Państwa, jest mi niezmiernie miło i jestem bardzo dumny jako wrocławianin, że Wrocław to miasto spotkań stało się miejscem tutaj tego naszego spotkania i tych naszych dwudniowych obrad. Wrocław jest takim przykładem, mam nadzieję, że dobrym, a przynajmniej nie najgorszym, właśnie tego dobrego sąsiedztwa. Biorąc pod uwagę, że we Wrocławiu znalazło swoje miejsce być może około 180 tysięcy Ukraińców, zarówno tych przybyłych wcześniej, jak i zwłaszcza tych przybyłych po wybuchu wojny, po agresji moskiewskiej. Jest to przykład, że no, jesteśmy sąsiadami, mam nadzieję, że te relacje sąsiedzkie są i będą nie najgorsze, będą jeszcze lepsze. Ossolineum, które reprezentowane jest akurat w tym momencie i przez panią doktor Malicką, i przez pana wicedyrektora doktora Motora, jest też takim przykładem fantastycznej współpracy. Miejsce, które wydawałoby się instytucja, która wydawałaby się takim miejscem, gdzie mogą się pewne spory i krzywdy polsko-ukraińskie ogniskować, okazał się wzorcowym miejscem współpracy. Myślę, że ten przykład cieszy. Tak samo jak wiele innych przykładów, które w ciągu tych dwóch dni zostało podanych. Zarówno przykładów takiej instytucjonalnej, może i trochę odgórnej, a przynajmniej od góry zaaprobowanej współpracy naukowej, współpracy historycznej, ale tych wszystkich inicjatyw także oddolnych, których jest bardzo wiele. I to inicjatyw po jednej i po drugiej stronie, których efektem jest spotkanie, wiedza, lepsza wiedza o przeszłości, zrozumienie, a także czasami
bliskie więzi ludzkie, bliskie kontakty, nie tylko naukowe, ale również społeczne. Bardzo się cieszę, że mogliśmy w ciągu tych dwóch dni usłyszeć o nich, dokonać pewnego podsumowania. Z punktu widzenia historyków, którzy, jak się wydaje, przeważają na tej sali, te nasze obrady, to, co usłyszeliśmy, może mogą budzić dwie takie konstatacje. Pierwsza, niezbyt może sympatyczna, niezbyt optymistyczna, to znaczy ta, że nie zawsze to, o czym mówią historycy, to, co ustalają historycy, dociera do szerszej społeczności, jest przyjmowane, bardzo często jest odrzucane, a bardzo często jest nieznane. To oznacza jednak, i tutaj przechodzę do tego wątku optymistycznego, że mamy jeszcze coś do zrobienia na tej drodze. Nie tylko, by poznawać lepiej naszą przeszłość, by rozumieć wzajemnie tak siebie po sąsiedzku, ale również, by próbować iść z tym przekazem również do szerszego społeczeństwa, bo niewiedza i jakieś kompleksy, jakieś zastarzałe stereotypy są najgorszym doradcą w tych naszych wspólnych, relacjach. Mam nadzieję, że to spotkanie po pierwsze w jakiejś mierze podsumowało to, co już zrobiliśmy, ale także wskazało drogi, a nie tylko ścieżki, ale drogi, a co jeszcze jest przed nami, jakim tematom moglibyśmy się poświęcić, jakie problemy są na tej naszej drodze do przezwyciężenia. Myślę, że jest to niewątpliwa wartość dodana. Chciałbym w tym momencie w imieniu organizatorów podziękować wszystkim uczestnikom, zarówno tym osobom, które w sposób taki bardzo aktywny, intelektualnie przyczyniły się, mam nadzieję, że do sukcesu, do powodzenia naszego przedsięwzięcia. A więc bardzo chciałbym gorąco podziękować wszystkim i obecnym, i tych, którzy już niestety z różnych względów musieli wyjechać, referentom. Jest to moment taki, no, kiedy kończymy, że powiem, pewien etap tej naszej konferencji, choć jeszcze jedno bardzo ważne wydarzenie przed nami, wpisane do programu konferencji. Chciałbym bardzo gorąco podziękować tym uczestnikom, którzy obecni byli tutaj na sali i ci, którzy z różnych względów, bo są na terenie walczącej, prowadzącej wojnę o wszystko, Ukrainy, nie wiem, czy są z nami obecni, ale którzy potrafili jakby oderwać się od tych wszystkich bardzo dotkliwych i dramatycznych problemów i poświęcić się nauce i podzielić się z nami swoimi refleksjami. Chciałbym podziękować także wszystkim uczestnikom, którzy zechcieli tutaj przyjść, przysłuchiwać się tym naszym obradom, krytycznie spojrzeć na to, co prezentujemy. Mam nadzieję, że nasze racje, nasze argumenty dotarły do Państwa. Jeżeli nawet nie przekonały, to przynajmniej dały do myślenia. Korzystając także z tego, że jestem przy głosie, że zostałem tutaj określony jako przedstawiciel organizatorów. Chciałbym bardzo gorąco podziękować, mam nadzieję, że nie tylko w moim imieniu, osobom, bez których ta konferencja nie udałaby się. A więc chciałbym najpierw tutaj podziękować gospodarzom tego miejsca, pani dr Wiktorii Malickiej i panu doktorowi Markowi Motorowi. Bardzo dziękujemy za tę fantastyczną, wspaniałą atmosferę, którą Państwo nam zapewniliście. Atmosferę świątyni wiedzy i nauki, którą mam nadzieję, że nie skalaliśmy. Chciałbym także w swoim, ale mam nadzieję, że nie tylko w swoim imieniu, bardzo, bardzo gorąco podziękować pani dr Magdalenie Gibiec, która po prostu dzięki niej to wszystko się odbyło.
była nie tylko dobrym duchem, ale mimo drobnej postury atlasem, na którym ta cała konferencja się odbywała. Prawdę powiedziawszy, te wszystkie funkcje, które na nią spadły, były trochę ze szkodą, że tak powiem, dla wartości intelektualnej, ponieważ tej konferencji, ponieważ pani dr Magdalena Gulik jest znakomitym znawcą problematyki, o której mówiliśmy i która niestety mogła tylko w tym momencie, przepraszam cię Magdo, że powiem, uczestniczyć jako osoba prowadząca panel. Proszę Państwa, gorąco dziękując wszystkim tutaj za obecność i za wasze głosy, za wasze referaty, zdaję sobie sprawę, że reżim czasowy, który nałożyliśmy, nie pozwalał Państwu bardzo często odpowiednio argumentować tych tez, które przedstawialiście. W związku z tym mam nadzieję, że nie będzie to czcza zapowiedź. Mam pewne nieoficjalne, że wiem, tutaj potwierdzenia. Chciałbym wszystkich referentów zapewnić, że dołożymy wszelkich starań, by mam nadzieję, że w przyszłym roku, bliżej początku tego roku, ale to też będzie zależało od pewnego cyklu wydawniczego, chcielibyśmy wasze wystąpienia w pełnym brzmieniu opublikować w książce. W związku z tym też zwrócimy się do Państwa o nadesłanie, że tak powiem, waszych tych ostatecznych tekstów w pewnym nieprzekraczalnym i dość krótkim terminie mobilizującym, żebyście Państwo nie wykorzystali prawa Murphy'ego, że napisanie, że tak powiem, zrobienie jakiejś pracy wymaga tyle czasu, ile czas przeznaczony na zrobienie tej pracy. W związku z tym ten czas ograniczymy. Chcielibyśmy, by to wszystko, co wybrzmiało w tej sali i co nie wybrzmiało, znalazło swoje miejsce na tej książce. Mam nadzieję, że będzie ona bestsellerem na liście nie tylko, że tak powiem, naukowych wydawnictw w naszym kraju. Chciałbym Państwu bardzo gorąco podziękować za te dwie części, które są już za nami i zaprosić na bardzo interesującą, bardzo ekscytującą część trzecią, która wpisana jest w naszym programie, czyli spotkanie z bardzo ważną, że tak powiem, osobą i myślę, że tutaj koledzy ukraińscy, że tak powiem, mogą najlepiej to potwierdzić, arcybiskupem Światosławem Szewczukiem, właściwie zwierzchnikiem Kościoła grecko-katolickiego. Wielką, ważną postacią i tutaj gorąco Państwa zapraszam, by o 18:00 Państwo się stawili tutaj. Dziękuję, dziękuję jeszcze raz pięknie. Zapraszamy na dół jeszcze na ostatnią przerwę kawową i ciastko.